Починаємо нашу конференцію «Децентралізація в умовах трансформації системи охорони здоров'я». І для відкриття цієї дуже важливої події слово надається ректору Харківського національного університету імені Каразіна професору Ілі Степановичу Бакірову. Шановні пані панове, панове організатори, учасники цієї надзвичайно важливої, дуже необхідної події, маю високу честь і надзвичайно приємно вітати всіх в стінах Каразінського університету, в стінах університету, в якому 215 років тому назад починалася українська медична освіта, починалася українська медична наука, і сьогодні ми продовжуємо ці традиції. Ви знаєте, рухаючись сюди на цей семінар, я зустрічався з друзями, з колегами, і ми вітаючи друг друга, пожали, перш за все, один одному здоров'я. Тому що ми розуміємо, яка величезна цінність здоров'я для кожної людини, для кожної родини, і яка величезна, надзвичайно висока відповідальність лежить на плечах людей, які відповідають за це, як медики, як працівники системи охорони здоров'я, як керівники адміністративних структур, громад, тому що від вас залежить дійсно те, чи будемо ми мати стабільні стійки на дійсне здоров'я, чи ні. І сьогодні тема цього семінару є для мене просто такою, що аж надзвичайно важливою. Як умови децентралізації зберегти краще надбання, не загубити те, що ми спочатку досягли і маємо, і як працювати по-новому, як шукати нові, більш ефективні, більш сучасні управлінські моделі і методи. Я подивився склад спікерів цього семінару, він просто вражає. Це офіційні експерти, надзвичайно компетентні люди. Я надзвичайно вдячний керівництву Національного фонду здоров'я за те, що вже другий раз поспіль вони збирають тут людей. І я бажаю всім плідної, успішної, конструктивної роботи. Дуже дякую. Вітального слова запрошується Михайло Черняк, радник голови Харківської обласної державної адміністрації. Можна. Доброго дня всім присутнім. Вибачте, що розмістили. Вибачте, в такому стані, що йти довго до трибуни, тому я звідси. Приємно всіх бачити в цій залі. Я сказав, що мені все впевнений, що можна сказати, традиційно ці зустрічі відбуваються в стенах нашого університету національного. Всіх радий бачити, приємно бачити і гуляти нового приємно, скажімо так, тому що і головних лікарів, які тут присутні. Безумовно, приємно бачити всіх наших партнерів, з ким ми всі реформи розпочинали ще на момент зародження самої служби і як ми працювали з усіма минулий період. Всіх вітаю традиційно відомоснаджену адміністрації від голови Ані Демчук, тому що я досить за її доручення перебуваю. Я був такою короткотерміновою відпустці, але буде надівався, я був системі працювати далі. І сьогодні приємно всіх бачити, я думаю, що та сторінка нова, яку сьогодні є покорі, ми розпочинаємо, є дуже важливою. Нам, я переконаний, і це свідчить офіційна вже історія, що нам вдалося дуже добре пройти формування первинної ланки. І ми попрацювали всі дуже добре, всі були задіяні, пам'ятаєте, як ми все це робили, наскільки воно важко розпочиналося, і як ми потім жваво, професійно, фахово підійшли до цих питань, вирішили, що вони сьогодні всі працюють і роботують повною мірою. Безумовно, сьогодні наклалися дві проблеми, не проблеми, дві реформи, вони сьогодні проблеми можуть до сприйняття, але вони вже є, і сьогодні новий територіальний розподіл, сьогодні нові власники мають цілитися у тих заводах комунальних підприємств, заводів охорони здоров'я. І тут нам всім є на чим попрацювати. Переконаний, що адміністрація буде всі ці ці задмініструвати, ми будемо з усіма в комунікації разом з нашим партнером Центром здоров'я і з центральним офісом, і з нашим регіональним представництвом.
маючи вже певний досвід, чудово розуміючи один одного, щоб та медична реформа, яка сьогодні втілюється в життя, вона не відривалася цей медичний послуг від пацієнта. Тому що і важливо нам зберегти спокій серед наших колег, медичних працівників, тому що всі дуже сприймають дуже турботу, які з ними будуть, що будуть відбуватися. Безумовно, є якісь відповідні рішення, які будуть прийматися не дуже популярні, ми маємо до них підходити виважено і ще раз підкреслюю фахово, тому що якщо попередні дні ми рухалися, були піонерами, і ми на практику напрацьовували ті помилки, які ми після цього аналізували, виправляли, то сьогодні вже ми є фахівцями, ми пройшли певний шлях цей разом підкреслюю, тому що це є наша командна робота, і ми тут не конкуруємо. Ми разом працюємо для того, щоб покращити стан справ системи охорони здоров'я. Тому я дякую за важливу зустріч, яку сьогодні ми проводимо. Дякую всім учасникам і всіх закликаю до плідної співпраці в подальшому. Дякую. Дуже дякую. Прошу пані Вікторія Мілютина, директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю, шановне товариство. Тема нашої зустрічі дуже актуальна сьогодні. Ми з вами живемо в епоху активного впровадження реформи. Ви і є рушійна сила реформи, реформи децентралізації, медичної реформи. Медична реформа і реформа децентралізації найбільш активні останнім часом, тому що саме через децентралізацію кожен мешканець отримує якісні послуги, отримує сучасну медицину, отримує сучасну освіту і безпечне середовище для життя. Отже, саме найвищі органи домежниці, це органи місцевого самоврядування. Саме органи місцевого самоврядування мають кошти, щоб створити і вирішувати всі місцеві питання, і також відповідають за вирішення цих питань. Реформа системи охорони здоров'я визначила для держави і межі відповідальності держави. Закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення передбачає, що кошти для реалізації конституційного права на охорону здоров'я акумулюються, і видатки на медичне обслуговування населення здійснюються на державному рівні. Також держава формує і створює умови для реалізації державних політик в сфері охорони здоров'я. Важливо, ми всі розуміємо, що з 1 квітня 2020 року запрацювали нові правила, які змінили систему фінансування. І всім нам необхідно чітко усвідомлювати ролі, які ми виконуємо, і хто що відповідає. Національна служба здоров'я України закуповує медичну послугу, і це наші зобов'язання. Але матеріально-технічне оснащення лікарні, ремонт у відділеннях, підтримка закладу охорони здоров'я в належному стані – це відповідальність адміністрації і власника. Фінансування закладів охорони на місцях залежить від різних факторів. По-перше, заклад разом з адміністрацією реалізує принцип площі за пацієнтом, намагаючись найбільш ефективно працювати. І також дуже важливо враховувати часу місцевого бюджету, яка виділяється на систему охорони здоров'я. І чи є взагалі система охорони здоров'я пріоритетом для громади. За даними соціального опитування, яке було проведено в жовтні 20-го року, це соціальний індикатор, 46% респондентів для новообрання місцевої влади назвали пріоритетними створення умов для якісної охорони здоров'я. Після початку реформи децентралізації змінилася роль власника і відповідальність власника. Місцева влада стала розпорядником мережі медичних закладів. Місцях працювання через Національну службу здоров'я і відсутність медичної субвенції гибно трактували як
там різні фінансування від місцевої влади на місцях. Тому дуже важливо народним обранцям на місцях важливо усвідомлювати свою роль. Я дуже вдячна представникам міської, міським обранцям, які до нас приєднали в залі, представникам депутатів обласної ради, які присутні в залі. Дуже важливо, ми з вами бачили, аналізуючи діяльність 17-20 рік, ми бачили, що в деяких місцях у місцевої влади бракує стратегічний погляд на розвиток системи охорони здоров'я. Детальний брак підзвітності і прозорості під час провадження. Тому дуже важливо, щоб ми продовжували діалог, що нам робити, як нам рушити реформу далі. Безумовно, рухатися далі по шляху децентралізації. Безумовно, підтримувати заклади, які діють за принципом грошей за пацієнтом, це найбільш ефективно, працюючи заклади. І стимулювати розвиток програм навчань управлінців. Це дуже важливо для того, щоб саме управлінці задають роль, як реалізовувати політику влади на місцях. І, безумовно, підтримувати кращі медичні практики, обмінюватися досвідом і фокусувати стейкхолдерів реформи у міжнародних організаціях на необхідності того, щоб здоров'я громадян – це пріоритет держави. Дуже дякую і бажаю всім плідної зустрічі. Дуже дякую. Ми розпочинаємо нашу роботу. Наша конференція буде складатися в двох частин. Я нагадую правила роботи. Перше правило – це правило вимкнутих мобільних телефонів. Друге правило – це повага один до одного, особливо у дискусіях. В Україні з 1 січня 2021 року завдяки реформі децентралізації змінюється адміністративний устрій. В процесі децентралізації на зміну районам прийшли громади, а отже і повноваження переходять до громад. Одним із пріоритетів для новостворених територіальних громад має стати розвиток медичної інфраструктури в регіоні. Громади також отримують ресурси, управління та майно. Старі райони ліквідовані, однак заклади охорони здоров'я на їх територію продовжують працювати і надавати медичні послуги. Умови, в яких ці послуги надаються згідно з законом, буде забезпечувати громада. Відповідно, медзаклади, якими опікувалися районні ради, змінюють власника. Разом з тим, незважаючи на різноманітні непередбачувані події та пандемію COVID-19, майже всі державні спеціалізовані заклади стали працювати за договором з НСЗУ. Районні та сільські, обласні та міські, усі лікарні стали отримувати прозору оплату від Національної служби здоров'я за надану медичну допомогу пацієнтам. Не субвенцію на утримання стін та лежкомісць, як було раніше. Національна служба здоров'я України стала повноправним суб'єктом серед державних інституцій нашої країни. Втілення вищезгаданих реформ не може не впливати на найважливіші суб'єкти галузі – заклади охорони здоров'я. Що змінюється у цьому контексті для закладів та нових власників? За якими правилами працюватиме медицина у нових районах? Як покращити послуги лікарям? Хто фінансує лікарні громади? Як Національна служба здоров'я України впливає на кадрову політику лікарів? Що важливіше – отримати кошти від НСЗУ чи правильно ці кошти використати? На всі ці питання, на багато інших, ми будемо намагатися відповісти на цій конференції задля того, щоб надати вам працюючі механізми для втілення їх у реальне життя громади. Перше слово для виступу на нашій робочій конференції надається Андрію Білецькому, голові Національної служби здоров'я України.
щиро подякувати. Я хочу щиро подякувати керівництву Харківського національного університету за надану можливість вдруге заборонити для учасників цієї аудиторії виступати перед харківською громадою. На нашу думку, це свідчить про те, що Харківщина, вона є регіоном, який прагне до змін, прагне до реформування. Також ми хочемо подякувати пану Михайлу і його особи Харківської обласної державної адміністрації за підтримку, за співпрацю, яку ми відчуваємо протягом цих років. Власне, я хочу сказати про Національну службу здоров'я України, тому що розумію, що у декого з вас можна бути питання, що це здоров'я не впливає. Отже, Національна служба здоров'я України – це центральна форма виконавчої влади, який оперує коштами державного бюджету програми медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це перелік обсягу послуг, які гарантовано надає держава нашим громадянам. І вона затверджується в складі державного бюджету на рівні. Кабінет міністрів України визначає порядок реалізації програми медичних гарантій та кодексу 2020 році та 2021 році. Ця програма складається з пакету послуг. Це послуги, які надаються і заклади охорони здоров'я України. Це первинна медична допомога, екстрена медична допомога, спеціалізована медична допомога. Мога була огромна, стаціонарна, надіється у Україні. Відмінність цього принципу фінансування, такого принципу, який працював раніше, це те, що заклади отримують гроші за допомогу. Вони укладають договір Національної служби здоров'я України. Вони повинні відповідати вимогам тим, яким висуває Національну службу здоров'я України і за надані послуги отримують гроші. Відповідно до тарифу. Тарифи є однаковими для всієї території України, для будь-яких послуг. Тобто сьогодні медицина в державі фінансується не за історичним принципом, як це було раніше, а за той результат, який здійснює заклад у сфері охорони здоров'я, тобто за той обсяг медичної допомоги, катачні інші питання надають. І ми розуміємо, що принципи ці, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб наші громадяни отримували якісні послуги. НСЗУ укладає договори з закладами охорони здоров'я в інтересах третіх осіб пацієнтів, наших громадян. Тобто ми та сторона, яка є сторона громадянина в процесі надання медичної. Це дуже важливо розуміти. Тому всі зміни, які відбуваються в сфері охорони здоров'я і в інших критичних сферах, в першу чергу сьогодні ми говоримо про децентралізацію, про адміністративну територіальну реформу, вони є в полі нашої уваги. І ми активно йдемо на контакти зі всіма основними стейкхолдерами. В першу чергу сьогодні це керівники об'єднаних територіальних громад, які стали новими власниками для того, щоб пацієнти отримали найвищий рівень медичної допомоги і можливих сьогоднішніх допомог. Ми закликаємо вас до активного діалогу, ми завжди відкриті. У нас є регіональні офіси, є клінічні, міжрегіональний департамент, центр якого знаходиться в Харкові. І я сподіваюся, що наша співпраця буде. Що заклади і громади отримують в результаті адміністративно-територіальної реформи? Ну, в першу чергу, я хочу наголосити, що заклади отримали, що знов створені об'єднані територіальні громади, отримали повноваження, майно та ресурси, якими вони можуть і повинні розпоряджатися в інтересах громадян, які мешкають в тому чи іншому населеному пункті на інших територіях. Що таке заклад охорони здоров'я на території громади, власником якого є громада? Ну, по
По-перше, заклад вищого статусу цієї громади, і ми це з вами розуміємо. Ця територія, вона є привабливішою для життя громадян. Ця громада може забезпечити надання необхідних пацієнтам медичних послуг, які послуги надаються пацієнтам щоденно, в першу чергу це первинна медична допомога, це екстрена медична допомога, якщо в цьому є потреба, і інші види медичної допомоги. Ситуація з пандемією коронавірусу показала, що ті заклади, які мали розвинені лікарні, які мали ресурс в сфері охорони здоров'я, і ті громади змогли організувати надання вищого рівня медичної допомоги. А це реальне життя і здоров'я нашого. Також лікарня на території громади, вона має бути робочі місця, і бюджет громади отримує додаткове надходження від податку на доходи фізичних осіб. Тому громада повинна бути зацікавлена в розвитку закладу охорони здоров'я. Отже, я хочу ще раз наголосити на ті основні аспекти співпраці між закладом охорони здоров'я і Національною службою здоров'я України. НСЗУ укладає договір з лікарнями, закладами, оплачує за надані послуги, оплачує щомісячно. Ці кошти є основним джерелом надходження для медичного закладу. Частка в структурі бюджету закладу, саме державні кошти за програмою медичних гарантій, є великою, є основною. Які обов'язки місцевої влади, як власне? На сьогоднішній день це обов'язок отримувати заклад, створити умови, щоб заклад функціонував. Це оплата комунальних послуг, підтримка матеріально-технічної бази, умови йдеться про капітальні витрати. Тариф, який пропонує Національна служба здоров'я України за надання послуг, він включає свої витрати на оплату праці персоналу, на лікарські засоби, на проведення діагностичних досліджень, харчування. Якщо ми говоримо про лікарню, то що? Дуже важливо розуміти, що та лікарня, яка є більш значна, та лікарня, яка має більше ресурсів, вона може претендувати на більше пакетів послуг в рамках договору з Національною службою здоров'я України. Тобто ця лікарня, власне, може отримувати більше грошей. Що дає заклад співпраці з Національною службою здоров'я України? По-перше, це прозорі принципи фінансування за договором. Тобто мова йде не про фінансування за субвенцію, коли керівник закладу домовився з тим, хто розпоряджається цими коштами, а мова йде про те, що всі правила взаємодії, вони описані в договорі, і вони є єдиними на території України, так само як єдиними є тарифи для всіх пакетів послуг і для всіх закладів. Крім того, потрібно розуміти, що вся взаємодія між Національною службою здоров'я України і закладом охорони здоров'я, вона здійснюється в електронному вигляді. Між нами немає ніяких паперів. Це дуже важливо. Ці дані зберігаються в системі, вони є прозорими і відкритими, і будь-який заклад може ці дані бачити і розуміти, за що він отримав кошти. Так само і власники закладів, об'єднані територіальні громади, можуть розуміти, за що цей рівень конкретного кошту, скільки коштів отримав той чи інший заклад. Також, якщо заклад надає більше медичних послуг протягом періоду дії договору, як це, наприклад, було з коронавірусом, то відповідно заклад отримає і більше грошей за інтенсивну роботу. Які ми бачимо зі свого боку завдання місцевої влади? Перше, це потрібно нам спільно зробити медичну послугу доступною для пацієнтів за місцем проживання. Національна служба здоров'я України, розвиваючи програму медичних гарантій, з кожним роком наближається послуги до пацієнта. Я хочу навести приклад, це буде говорити директор департаменту замовлення медичних послуг і лікарських засобів, а вона порушу про програму медичних гарантій 2021 року. Але в цій програмі ми передбачили наближення до пацієнта, наприклад, послуг без надання допомоги хворим на туберкульоз і психічних захворювань.
вводяться амбулаторні медичні послуги, щоб наші пацієнти не закривалися у стаціонарах, а послуга була наближена до місця проживання. Дуже важливо формувати ефективну мережу закладів охорони здоров'я, яка ефективно використовувала і ресурси, які спрямовує ініціативу за договором з одного боку, а з іншого боку надавали спектр медичної допомоги, пропонували ті медичні послуги, які потребували громади. І тут дуже важливо зробити стратегічний план розвитку мережі і розвитку окремого закладу охорони здоров'я. Це заклади можуть зробити виключно з власником, виключно з вами. В цих умовах підвищується роль керівника закладу. Зараз керівники закладів отримали самостійність, автономію у прийнятті рішень стосовно витрат коштів, які потрапляють на їх рахунки, на рахунки закладів від Національного здоров'я України. І з нашого точки зору дуже важливо розуміння об'єднаних територіальних громад, що відбувається. Адже цей керівник, він працює за контрактом, він повинен виконувати умови контракту. Зараз ми бачимо таку модель поведінку деяких керівників, коли вони використовують ці кошти нераціонально, не в інтересах закладу. Ми бачимо, що дуже багато коштів залишається на депозитних рахунках, наприклад, у випадку є в Україні. Замість того, щоб підвищити рівень оплати праці медичних працівників, або спрямувати кошти на покращення матеріально-технічної бази. І ми хочемо привернути вашу увагу до цих фактів, ми готові ділитися цією інформацією, тому що згідно з умовами договору Національна служба здоров'я України отримує від закладу щомісячних звіт про доходи і витрати. І ми можемо цю інформацію надавати вам, власникам, для того, щоб ви розуміли, яким чином керівник закладу управляє діяльністю того чи іншого закладу охорони здоров'я. У нас є вже багато позитивних прикладів по Україні, ви бачите їх на цьому слайді, коли об'єднані територіальні громади починають інвестувати в заклади, починають інвестувати в матеріально-технічну базу і медичний персонал, натомість через деякий час вони отримують і інші якісь медичні допомоги, і інші заклади охорони здоров'я, які спроможні вже фінансуватися за рахунок Національної служби здоров'я України. Тобто спочатку інвестувати, а потім збільшити обсяг коштів, які заклад отримує для держави. Від держави. І я хочу сказати, що такі заклади вже є цікавими для інвестицій. Вже зараз деякі банківські установи в Україні пропонують програми, за якими заклади можуть забезпечуватися обладнанням на умовах лізингу. Це вже підвищення матеріально-технічної бази закладу і вихід закладу на інших рівнів. Отже, ми хочемо наголосити, що з боку об'єднаних територіальних громад дуже важливо фінансово підтримка закладів охорони здоров'я, які мають договір з НСЗУ, на старт для того, щоб створити кращі умови для розвитку, і щоб в майбутньому закладу я думаю, що сьогодні в рамках цієї конференції, цієї зустрічі ми можемо більш детально поговорити про всі аспекти, які будуть цікаві для вас. Національна служба здоров'я України абсолютно відкрита у спілкуванні як з лікарнями, закладами, так і з власниками. Ми відповідаємо на всі запити, ми активно працюємо і вирішуємо спільні проблеми, які виникають в процесі реформування сфери охорони здоров'я і в процесі децентралізації. Тому я хочу закликати вас сьогодні бути активними. Ми будемо намагатися дати відповіді на всі питання, які вас підготовлені. Щиро дякую за увагу і бажаю вам всім плідності і співпраці. Дуже дякую, пане Андрію. Шановні колеги, колежанки, у вас зараз є можливість надати питання пану Андрію. Якщо у когось є коментарі, питання, прошу підіймати руку. Наша головна спеціалістка нашого департаменту Тетяна, підійти, і у вас буде можливість зараз задати питання напряму тут і отримати відповідь. Чи є питання у когось? Будь ласка.
Добрий день, директор комунального економічного підприємства Вовчанська цареука Сергій Дещенко. Вельмінь шановний Андрій Борисович, Михайло Євгенович, Вікторія Васильівна, присутні. Ну, насамперед я хотів би подякувати Національній службі здоров'я України за ту роботу, яка проводиться, і ми маємо можливість мати вже реальний результат співпраці. Наш заклад є фінансово на сьогоднішній день стабільний та позитивний, тому ми можемо вже на своїй практиці впевнитися в тому, що програма працює і вона має позитивний результат. Що стосується питання переходу в підпорядкування місцевих громад, я бачу в цьому теж позитивний результат, тому що як первинна, так і вторинна спеціалізована медична допомога, з моєї точки зору, повинна бути максимально наближена до населення. І тому в залежності від того, як буде можливість наладити взаємодію між лікарняним закладом і керівництвом громади, буде формуватися робота. Ще раз хочу підкреслити, я повністю погоджуюсь з Андрієм Борисовичем в тому питанні, що з моєї точки зору одне з основних завдань територіальної громади – це формування відповідної матеріально-технічної бази, яка дає можливість законтрактувати більшу кількість пакетів і тим самим отримати від держави більш коштів. Мабуть, тут в залі багато моїх колег, вони, мабуть, мені підтримують в тому питанні, що на сьогоднішній день одно з таких проблемних питань – це взаємодія вновь сформованого депутатського корпусу місцевого рівня і керівників лікувальних закладів. На жаль, не завжди є розуміння, є професіоналізм підходу до питань сумісного розвитку. Ну, з моєї точки зору, мабуть, це в начальній стадії цього процесу, мабуть, вони будуть нормалізовані. Питання я хотів би задати наступне. Ми всі присутні, тут керівники, обслуговуємо територіально не тільки мешканців однієї громади, яка є власником нашого лікарняного закладу, а ще як менше 2-3 чи більше об'єднаних територіальних громад, які знаходяться на території, але не є за власниками нашого закладу. Які юридичні аспекти взаємодії між територіальною громадою, яка є власником і виділяє кошти на енергоносії, і на інші, на покращення матеріально-технічної бази і інших громад, які знаходяться на території. Дякую. Дякую за питання. Константина, радий вас бачити знову. Ну, я почну з того, що програма медичних гарантій, вона працює і заклади охорони здоров'я отримують кошти за принципом екстериторіальності. Тобто будь-який громадянин України має право обрати той заклад охорони здоров'я, де він хоче правильно отримати ту чи іншу медичну послугу. Це один з основних принципів реформи фінансування сфери охорони здоров'я, це надання нашим громадянам права вибору обрати якіснішу послугу. Тобто фактично пацієнти, наші громадяни, які мешкають на різних територіях, вони можуть обрати будь-який заклад охорони здоров'я в країні, який має дозвіл з Національної служби здоров'я України, і цей заклад повинен цими послугами цього пацієнта забезпечити без оплати. Це такий принцип. Але ми розуміємо, що зараз виникає питання у об'єднаних територіальних громадах, які розташовані на тій території, де є одна лікарня, яка обслуговує різні громади. І на нашу точку зору тут дуже важливо, щоб ці громади вони об'єднувалися і розуміли, що це їх спільна справа, це їх громадяни, які мешкають на цій території, і шукали механізми для того, щоб фінансувати такі заклади охорони здоров'я, такі лікарні зі свого боку. Це реальне наше бачення, але я хочу передати слово
Ірині Донець, це директорка юридичного департаменту Національної служби здоров'я України, і вона може більш докладно про це розповісти. Так? Так, я лише можу прокоментувати те, що закон про адміністративно-територіальну реформу, він дозволяє територіальним громадам укладати договори про спільну діяльність, в тому числі передбачати в цих договорах спільне фінансування відповідних закладів охорони здоров'я там, де обслуговуються всі пацієнти. Тобто там є можливості юридичні механізми для того, щоб цю співпрацю правильно оформити, прописати всі умови, на яких така співпраця може базуватися. Дякую. Чи є ще питання? Будь ласка, пане Тетяно. Доброго дня всім. У мене дуже предметне питання. Я Тимофія Тетяна, заступник з міського голови. Наша лікарня, Зміївська лікарня, була визначена опорною для лікування хворих на ковід. І, звісно ж, лікарі отримують доплати відповідні, да, з те, що вони лікують цих хворих. Але вони вже починають йти відпустки, і наш лікар з такою проблемою стикнувся, ми не знаємо, відкіля і за які кошти їм оплачувати відпускні. Якщо можна зараз відповідь, а можна на сайті, ми з задоволенням почитаємо роз'яснення цього приводу. Тому що кошти на відпускні ніде не передбачені. Ні в тих послугах відписані, да? Ні в тих доплатах, які відповідно постанови надходять за лікування хворих. Дякую. Дякую. Будь ласка, пане Андрій. Так, напевно, давайте також скажемо, так? Дякую за питання. Я хочу зупинитися на питанні оплати праці медичних безпосередньо на тілу допомогу пацієнтам з коронавірусом. Ви знаєте, що робота лікарні, вона також фінансується за рахунок коштів за договорами з Національною службою здоров'я України. Заклад той, який надає цю допомогу, він повинен бути у переліку керівника робітника. Це відбувається наслідки цієї ситуації в Україні серед міністра охорони здоров'я. Цей перелік закладу потрапляє за поданням обласного департаменту охорони здоров'я, який визначає потребу в цьому на тій чи іншій території, в тій чи іншій області. Звичайно, це залежить від кількості випадків в тому чи іншому регіоні. Коли заклад потрапляє в цей перелік, він має право укласти договір з Національною службою здоров'я України на фінансування цих послуг на лікування пацієнтів з коронавірусом в тому випадку, коли він відповідає тому, тобто має необхідну кількість лікарів, інших медичних працівників і обладнання належним чином. Ці заклади вони отримують гроші за тарифу. Тариф розрахований таким чином, що в ньому закладена заробітна плата медичного персоналу, в тому числі доплата до 300%. Керівник закладу повинен сплачувати, і я наголошую на цьому, тому що ми бачимо по Україні різні випадки. Це обов'язок цього керівника, в першу чергу, забезпечити виплату заробітної плати персоналу. А також видатки на лікарські засоби і вироби медичного призначення, які використовуються при наданні допомоги тому пацієнту, який перебуває в лікарні, має діагноз коронавірусної хвороби. Це перше, що повинен зробити керівник, це забезпечити за ці кошти заклад ліками і заробітну плату персоналу. Всі інші витрати заклад може за рахунок коштів здійснювати для того, щоб працювати, але і після того, як ці дві умови виконані. Крім того, хочу наголосити, що заклад отримує також кошти за основний пакет послуг стаціонарно, якщо це лікарня. Не дивлячись на те, що кількість пацієнтів з коронавірусом, в першу чергу плавних пацієнтів, які були у лікарнях. І саме на підставі цих даних і розраховувався бюджет закладу за цим пакетом послуг. Тобто історичні дані, скільки пацієнтів пролікували та чи лише лікарні. Національна служба здоров'я України для того, щоб зберегти лікарні, зберегти лікарів і
функцій лікарні після того, як завершується коронавірусна історія, тому що ми розуміємо, що настане час, коли не буде впливати коронавірус на діяльність сфери охорони здоров'я, так як це зараз. Ми не зупиняли і не зменшували оплату за цим пакетом послуг. Тобто, не маючи тієї кількості пацієнтів стаціонарно без коронавірусу, заклад цього отримає кошти. Тобто, я хочу донести до керівників, до представників об'єднаних територіальних громад, що такі принципи фінансування застосували національну структуру України. Тобто, за нашим розрахунком кошти в лікарні. У них є фінансова ресурс для того, щоб виплатити в тому числі і ці гроші, які передбачені на виплату на оплату відпусток. Юра, передаю вам слово. Дякую. У нас Національна служба здоров'я дуже багато запитів з приводу виплати медичним працівникам отримала. Ми підготували декілька узагальнених роз'яснень юридичних. Ще в минулому році, в цьому році теж зробимо оновлене у зв'язку з новою нормативною базою. Тому ми можемо бути в ідеальному порядку, я вам покажу, де це подивитися на сайті, або ви можете зробити офіційний запит на Національну службу здоров'я, ми просто його передаємо і ждемо офіційно, щоб ви розробили. Чи є питання ще? Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, президію головний лікар комунального медицинського підприємства «Правомайський центр первинної медико-санітарної допомоги». У мене таке питання, вам до юристів. Чи розглядається питання додаткового фінансування первинної ланки в зв'язку з тим, що 80% або вже більше хворих на ковід проходять, стикаються саме з сімейними лікарями і проходять амбулаторне лікування і в легкому перебігу, і в середньому перебігу. І також в 21-му році вже немає пакета 29-го з мобільними бригадами. Як буде додаткове фінансування, чи не буде, тому що мобільні бригади і обстеження проходять саме на первинній ланці. Дякую за відповідь. Були внесені відповідно до 504 наказу МОЗ. Наказ МОЗ номер 504 – це є перелік надання первинної медичної допомоги. І ним вже затверджений перелік медичних послуг, які належать до пакету первинної медичної допомоги. Відповідно, це є частина договору з Національною службою здоров'я. В проєкті програми медичних гарантій на 2021 рік вже обрахований той серед зважених доріг, який враховує навантаження на первинну медичну допомогу. Відповідний проєкт ми вже подали Міністерство охорони здоров'я на розгляд і найближчим часом. Ми сподіваємося, буде затверджено. Тобто спочатку були внесені зміни 504 наказ. Спочатку Міністерство охорони здоров'я змінило специфікацію і обсяг послуг на первинну медичну допомогу, врахувавши там медичні послуги, пов'язані з наданням допомоги хворим на коронавірусу. Потім ми на підставі цього обрахували і збільшили відповідну суму. У нас є ще можливість задати одне питання або прокоментувати. Ми переходимо до нашої подальшої програми. Так, будь ласка, бачимо вас. Чи Віктор Мерхан Царев. Скажіть, будь ласка, чи будуть фінансувати інтернів першого другого року лечення в поточному році? Дякую за питання. Ви знаєте, що інтерни проходять інтернатуру, це власне після дипломного освіти навчання. Тому ці витрати вони покриваються за рахунок інших коштів. Це робить Міністерство охорони здоров'я України і відповідно ці гроші враховані в законі про державний бюджет України. Але я хочу сказати вам свою думку, що керівник закладу охорони здоров'я є достатньо самостійним
в тому, які рішення він приймає разом з колективом. Якщо є прагнення розширити, виявити сінкадовий потенціал, то і ви прагнете отримати більше пакетів, то безперечно потрібно думати про те, щоб залучати до себе більше лікарів, більше молодих фахівців, щоб вони могли надавати той чи інший вид медичної допомоги. Тобто стимул з вашого боку буде безперечно можливий. Тільки треба розуміти, що якщо якась діяльність вже фінансується за рахунок коштів державного бюджету, тут не може бути потрібно фінансування. Так, телекомунікації таких речей, тому що комунальні заходи є державна аудиторська служба, будуть перевірки витрачати бюджетні кошти, і відповідно можуть бути питання. Це, я пропоную вам це питання конкретизувати до наших юристів, ми надамо роз'яснення, ви можемо надати офіційні висновки. Дякую. Дуже дякую за запитання, дуже дякую за відповіді. Були щодо свідками, що найчастіше питання, які виникають до Національної служби здоров'я України з боку власників та менеджерів лікарень, це юридичні питання. Тому Національна служба здоров'я України підготувала алгоритм дій комунальних закладів охорони здоров'я та їх власників, органів місцевого самоврядування. І про ці та інші юридичні тонкощі в своїй промові пані Ірина Танець, директорка юридичного департаменту Національної служби здоров'я. Варіант без регулювання.
ситуації, що відбувається з договором з Національною службою здоров'я. А з договором не відбувається нічого. Він не припиняє свою дію, він не розривається, він продовжується автоматично, оскільки у закладу охорони здоров'я лише змінюється його найменування. Оскільки у комунального некомерційного підприємства в найменуванні обов'язково є, зазначається, хто є власником, якого змінюється власник, змінюється назва. Оплата за договором продовжується в автоматичному режимі. З договором нічого робити не потрібно, він продовжується, перевідписувати його також не потрібно. Що треба зробити в такому разі? Потрібно обов'язково після того, як заклад зареєструвався вже в державному реєстраторі з новою назвою, на наступний день, це прописано в договорі з Національною службою здоров'я, це є зобов'язання надавача, 19 пункт договору, обов'язково офіційно внести цю інформацію до електронної системи охорони здоров'я. У кожного закладу охорони здоров'я є свій профіль в e-health. І після того, як у нього поміняється назва, не пізніше наступного внести відповідну зміну, перше повідомити про це ЗСУ офіційним листом. І в ліцензійних умовах, я тут зараз маю на увазі виключно медичну практику, не стосується інших ліцензій, потрібно протягом 30 днів повідомити про це Міністерство охорони здоров'я для того, щоб були внесені зміни відповідно в ліцензії. Що відбувається з деклараціями пацієнтів? Тут ситуація теж дуже проста, вони нічого не відбувається, оскільки декларація пацієнта це документ, який технічно в електронній системі охорони здоров'я прив'язаний до працівника закладу, до лікаря, до якого подано цю декларацію. Вона прив'язана до власної юридичної особи. Це є такий трикутник пацієнт, працівник закладу і юридична особа, до якого літерковано прив'язана. Якщо якийсь один із зв'язків переривається, декларація розривається. В даному випадку жоден із зв'язків не розривається, оскільки і лікар продовжує працювати в цьому закладі, і заклад не припиняється, не реорганізовується. Пацієнт зберігається, відповідно зберігаються всі декларації. Нічого з ними робити, знову ж таки, не потрібно перепідписувати. Пацієнтам їх не треба в такому разі. Всі вони будуть оплачені, якщо вони активні в електронній системі, якщо вони чинні, це ЗСУ продовжує оплату. Наступний варіант – це варіант з реорганізацією. Тобто, якщо власник вирішує паралельно в рамках, яка зараз відбувається, здійснити по якимось причинам реорганізацію закладу. Це є припинення, це одна з форм припинення юридичної особи, коли на місці припинення юридичної особи з'являється один або декілька правонаступників. Тут алгоритм трохи інший, незважаючи на те, що договір з ЗСУ не припиняє свою дію, він продовжується, тому що всі права і обов'язки переходять до правонаступника, оплати теж продовжуються, але в договір ми будемо вносити зміни після того, як нова юридична особа правонаступник буде зареєстрована державним реєстратором. Нам треба буде підписати додаткову угоду. Для того, щоб Національна служба здоров'я вчасно ініціювала цю процедуру підписання додаткової угоди і не переплатила там кошти на той рахунок, не було ніяких технічних проблем, ми дуже просимо з початком процедури реорганізації офіційно обов'язково повідомляти про це Національну службу здоров'я ВСКОМ. Що відбувається на увазі під першим пунктом? Початок процедури реорганізації – це тоді, коли Рада затвердила рішення про реорганізацію, і це рішення зареєстрував державний реєстратор. Після того, як внесено цей запис до єдиного державного реєстру, треба повідомити про це Національну службу здоров'я. Після того, як пройшла процедура реорганізації, тобто там 2-3-4, скільки місяців вона займає, вже коли зареєстрований правонаступник, а запис про попередника там скасовано, тобто та попередня юридична особа вже припинилася, вже після цього треба внести зміни в електронну систему охорони здоров'я, тобто зареєструвати правонаступника. Ну і переоформити ліцензію на медичну практику, тут в загальному порядку, коли йде реорганізація, переоформлюється ліцензія. При цьому попередня юридична особа, ми пам'ятаємо правило 6 місяців, якщо йде реорганізація у формі приєднання, злиття, перетворення, то попередник має право протягом 6 місяців користуватися здоровою ліцензією. Він на ній легітимно працює, аж поки не переоформить на нову. Що в такому випадку відбувається з деклараціями про реорганізацію?
наказом Міністерства охорони здоров'я номер 503 в нас затверджений порядок вибору лікаря, який надає первинну медичну допомогу, і там описано механізм, як взагалі подавати декларації, як вони реєструються, і що там відбувається після того, як сам ПТР організовується в тому числі. Коли йде реорганізація, всі декларації вважаються такими, що подані правонаступник. Оскільки тут діє загальне юридичне правило, коли йде реорганізація і правонаступництво, то всі правообов'язки переходять до правонаступних. Але для того, щоб заклад правонаступник вчасно отримав оплату за ці декларації, тому що технічно в електронній системі охорони здоров'я вони продовжують, скажімо так, висіти на попередній юридичній особі. Вони автоматично не переносять після того, як правонаступник реєструється. Тобто для того, щоб їх перенести технічно в e-health, треба подати до НСЗУ заяву відповідну. У нас було роз'яснення з цього приводу, якщо потрібно, ми його ще раз продублюємо. Там є і форма заяви, яку треба подавати, і докласти накази про переведення лікарів, тому що, як я вже зазначала, прикутник декларації, він має юридичний зв'язок трудових правовідносин між закладом і лікарем. Нам потрібно бачити, що лікар не звільнився, що він дійсно в порядку переведення був прийнятий на роботу до правонаступника. Відповідно, в такому разі ми приймаємо рішення про перенесення декларації на правонаступника, і правонаступник вже отримує за них оплату. І третій варіант – це виділ майна. Виділ майна не є формою реорганізації, тут немає правонаступництва, тому якщо говорити загально, то можна сказати, що це є створення нової юридичної особи з нуля. І правові наслідки для договору з НСЗУ і для декларації, вони прирівнюються до розривання всього. Тобто при виділі майна і створенні на його базі іншого закладу охорони здоров'я, попередній договір автоматично, як він розривається, тому що він не розривається, створюється нова юридична особа і договору з нею немає, тобто його треба укладати новий. При цьому ми розуміємо, що для цього потрібно буде, щоб було відкрите оголошення на сайті Національної служби здоров'я, щоб заклад відповідав всім умовам закупівлі. І відповідно оплати з такого новоствореного закладу на базі виділеного майна почнуться виключно після того, як він підпише цей договір і коли він подасть перший звіт. Відповідно, при виборі такого правового механізму всю процедуру реєстрації КНП, реєстрації статуту, реєстрації ПІДАЦ, заклад проходить з нуля, як його ніколи раніше не проходить. Тут ми розуміємо, що вся процедура від початку до кінця повинна бути передана, ніякі декларації, знову ж таки, не переносяться. Всі декларації попереднього закладу залишаються з ним, і навіть якщо має місце переведення лікарів до цього закладу нового, все одно декларації не перенесуться, пацієнти повинні будуть прийти і заново їх переподати. Ми цю всю історію, яку я вам щойно розказала, ми її постаралися викласти в такій короткій таблиці, вона у вас буде. Це така, ми її назвали шкарагалка по цим трьом формам прийняття рішень, що можна робити з закладом і як це відобразиться на договорах і на деклараціях пацієнтів. Я вам дякую за увагу. Ще є запитання? Якщо є запитання, будь ласка, Маніра зараз відповість на них. Чи є запитання? У вас є така унікальна можливість задати питання? Нікого немає. Доброго дня, Віктор Нестеренко, Національний інститут стратегічних досліджень і Центр розвитку самоврядування. Таке питання. Якщо та схема, яку ви представили зараз, вона стосується первинки чи вторинки? Першу чергу. Вона стосується абсолютно всіх закладів, але просто зупинилися на деклараціях, тому що в них є особливі механізми там перенесення. Тому що декларація – це соціальний інститут, який може викликати, і ця сама реформа. Зараз вже дуже багато людей, які проти реформи. Якщо казати про Харківську область, то дуже багато територіальних громад, які сформовані за принципом районних громад. В цьому випадку ті структури, які були створені, районні ради, це ПМСД чи районні лікарня, вони переходять до територіальних громад. В цьому випадку є зміна засновника, залишається ліцензія, залишається декларація оплати. Все в порядку.
Тепер дуже багато по Україні, взагалі там Західна Україна, де створили дуже багато невеличких громад, і в районі є 2, 3, 4, 9 громад. В цьому випадку при реорганізації і закон наказ показали, так? Там в порядку є пункт 3, в випадку реорганізації декларації можуть не розриватися. Чи є механізм або внесення, можливо, внести зміну до наказу 503 МОЗу в випадку, якщо район первинка, взяти не первинку, поділяється, реорганізується на ЦПНСД, поділяється на декілька територіальних громад. Тому що варіантів насправді три базових, так? Це передача засновника одному центральній сидині, наприклад, центральній громаді, так? Яка в центрі площі району. Другий варіант — це створення в рамках міжнародного співробітництва свого ЦПМСД на декілька громад. Але ці варіанти, вони, скажімо так, вони досить проблематичні, тому що рано чи пізно виникають питання, про які казав лікар Вовчанської лікарні, коли хтось вносить гроші, хтось не вносить гроші, починається конфлікт між громадами, почнуться рано чи пізно. Третій варіант — це створити в кожній територіальній громаді свій ЦПМСД шляхом реорганізації. Чи є такий шлях, варіант, і чи можливо 503-й наказ вирівняти? Основна проблема, яка може бути, це перезакладення декларацій хворим, да, з сімейним лікарем. Коли мені потрібно, я прийшов до лікаря, переклав свою декларацію і все далі працює. Зараз знову вся країна в нас піде в той процес, який ми там 2 роки тому почали укладання декларацій. Буде соціальний зрив. Дякую. Дякую вам, дуже слушне зауваження. Насправді ми тут підходимо до теми права пацієнта на вибір лікаря. І пацієнту, в принципі, я тут цілком погоджуюся, не дуже цікаво, що відбувається із закладами, куди їх там переносять, не переносять, передають, не передають. Пацієнт реалізував своє право на вибір лікаря там рік чи два тому, і він хоче обслуговуватися в цього лікаря. І ми не повинні його ганяти від декілька разів для того, щоб він перевідписував цю декларацію. Справді тема вже піднімалася, і мені здається, що механізм внесення змін в 503 наказ є. Нам потрібна просто достатня підстава для того, щоб ініціювати перед Міністерством охорони здоров'я такі зміни. Відповідно, якщо до нас надійдуть хоча б декілька запитів на такі зміни, у нас буде підстава для того, щоб звертатися до міністерства, формувати відповідні пропозиції і вносити такі зміни в цей 503 наказ. Жодна людина не йде змінювати прописку в паспорті, жодна людина не змінює, скільки набралася на землю, на будинок, на квартиру і так далі. Це логіка всіх процесів, які відбуваються в державі. 4 роки тому ми були в Сумській області, коли ще перша там реформа запускалася, вже багато було питань, і в нас позиції, що ми зібрали зараз, це можливо напрацювати, і можливо звернення є наше зібрання. Зараз тут вже багато голів територіальних громад, якщо не отримують спробу звернення, на МОЗ ви скоординуєте і запустимо процес, але збережемо декларації, вкладення на МОЗ. Так. Дякую. Є ще питання? Будь ласка. Доброго дня, голова Краснодарської районної ради. У нас було питання по зміні власника. Ми, на свій погляд, поки до 1 липня вирішили зробити центральну районну лікарню, ввели 2 засновників, які 2 громади, Анатолівська і Красноградська, міські громади, а районна рада залишилася. Чому? На наш погляд, у нас іде реконструкція приймального відділення, у нас будь-які залишки, ми мали право з кошти виділити для закінчення цього проєкту. І крім цього, потім вийти з співзасновником, а 2 громади між собою вирішить, який час керівник. Тому що в нас одна громада менше кількість населення, більш спроможніша, міська громада менш, але територіально знаходиться заклад медичний на території менш, так сказати, тієї громади, яка має можливість її утримувати. На ваш погляд, наші дії вірні і зробити все таке, вийти з цим і залишити таку міську громаду. Так само у нас і по первинки на цей час. Ви знаєте,
давати мені правову оцінку, я би не став. Радше це таке питання про правильне управління закладами охорони здоров'я, тут більше про управлінське рішення, тому якби, якщо у вас буде запит на юридичну консультацію, я із задоволенням, але тут більше не йдеться до самого управління. Якщо хтось може не сказати, зможу відповісти. Дякую. Ще є питання? Добре, тоді ми переходимо до іншого нашого спікера. Хочу сказати, що ми не могли не запросити нашого стейкхолдера, сучасного менеджера, який поділиться своїм досвідом у багатьох питаннях щодо розвивання системи охорони здоров'я в конкретному місті. Як попросила нам місцева влада підтримує та бере участь у житті закладів, прошу Микола Бакши, міський голова Первомайської міської територіальної громади. Дякую, колеги. Дуже радий вас бачити в режимі офлайн. Насправді дуже тішить те, що ми з вами трохи пожвавлюємо живе спілкування. Багато чи обличчя мені знайомі. І сьогодні те питання, яке колега щойно озвучив щодо Красноградського району, ми також стояли перед обранням кількості засновників у складі своєї центральної районної лікарні. Залишилось у нас одне місто. Вважаю, що ми вчинили правильне рішення, дивлячись на те, що наша районна лікарня обслуговує сьогодні населення трьох громад, але прийняття саме управлінських рішень, таких стратегічних, коли в тебе три засновника, це дуже така мала маневрова база. Треба всіх отримати згоду, і якщо сьогодні час вимагає оперативності, то скоріше за все, засновники повинні залишитися ті, хто буде забезпечувати розвиток того закладу. Минулий рік для нас, для всіх, був таким, що ми дооснащували свої заклади охорони здоров'я для того, щоб отримати більшу кількість пакетів з НСЗУ. Ми накупили обладнання, накупили необхідних там матеріалів, доконтрактували свої штати, щоб відповідати тим високим вимогам, як для районних лікарів. До кінця року зіткнулися з тим, що ми мало використовуємо те, що купили, і цей рік для нас став таким, що ми впроваджуємо ті технології і починаємо використовувати те, чого набралися також на вимогу НСЗУ. Це така складна реформа, і як районна лікарня наша, в тому числі, виходить з цього стану, ми можемо поділитися. Буквально перед Новим роком ми розпочали факультативне консультування лікарям вищої категорії, докторам медичних наук, лікарям-хірургам. У місті такого кваліфікації у нас лікаря нема. На підставі договорів на науково-методичну підтримку на минулому тижні вже ми виконали першу лапароскопічну операцію, яку на обладнання, яке закупили, яке, на жаль, весь час не використовувалось, бо кваліфікація лікарів не дозволяла це робити. Зараз розробляємо такий самий договір на гінекологічний напрямок, бо тут гістероскопія, цистоскопія, це не гінекологія, але також потребує певного фаху спеціалістів і залучення спеціалістів вищого рівня на договорах. Це єдине, чим ми сьогодні працюємо. Що стосується тих ділянок центральної районної лікарні, які виклали з фінансування НСЗУ, бо ми маємо таке невеличке напрацювання фізіотерапевтичне відділення. Ми щойно зробили ремонт в минулому році, витрачили достатньо серйозні кошти, 4,5 мільйона гривень на приклад обладнання і нема фінансування від НСЗУ. Люди посиділи вдома, напевно, 3 місяці, тоді вирішили спробувати запустити його як платну послугу. Мало хто вірив в те, що будуть платити наші пацієнти за електрофорези та ЛФК, але сьогодні ми вже пропрацювали 3 тижні в платному режимі і розуміємо, що цей напрямок може бути абсолютно розрахунковий, заробляти собі на викладу коштів. Так, треба змінювати формати, підходи в тому відділенні. Ми маємо в наших медичних закладах такі самі ліцензії, як мають приватні заклади.
здатні збирати за те гроші, якщо не можна кваліфіковано, не гірше, а частіше краще надати цю саму послугу. Так треба змінювати управлінський підхід в тому, і для того, щоб людина прийшла, записалася на масаж, не треба її завертати на флюорографію, оглядовий кабінет, там ще якісь там синхрогівгади для того, щоб потрапити до своєї мети. Над цим ми зараз працюємо. Від лікарів, які на медичний персонал посиділи 3 місяці тому, вони розуміють, тому що це, в принципі, є єдиний шанс для того, щоб відродити роботу відділення та отримати собі зайнятість. І я вважаю, це є перспективним. Лабораторія або обслуговуючі так звані галузі, які окремо не фінансуються, це такі дослідницькі відділення, кабінети УЗІ, УЗІ, рентгену, лабораторія, як я казав. Сьогодні вони працюють в лікарні, окремого фінансування не мають, але також повинні бути для того, щоб працював той самий поліклінічний пакет, щоб працював той самий пакет стаціонарної допомоги за різними напрямками. Також ми сьогодні розглядаємо питання, щоб докупити туди програмне обладнання, керування лабораторією, якщо хто користується Медстаром, у них є ще комплект Терамет, саме для автоматизації роботи лабораторії. Це буде щось на зразок того, як ми звикли отримувати результати в приватних лабораторіях, коли здаєш зразок, отримуєш результати поштою або вайбером, і якщо міст підтримує цей комплект, то вони автоматично потраплятимуть в карту пацієнта, і лікар як первинки, так і другого рівня, і там бачить, хто має доступ до карти пацієнта. Це напрямок автоматизації лабораторії, це те, що ми будемо реалізовувати цього року. Ми з вами перейшли в ринок медичних послуг, і кожна послуга, яка надається сьогодні лікарняним закладом, це та установка, яку сьогодні дають для наших лікарів, повинна бути оплачена. Оплачена або НСУ, якщо це пакетна послуга, або приватну особу, яка її замовила, якщо вона поза пакетом, або орган місцевого самоврядування, який зацікавлений в наданні тих послуг на межах територіальної громади. На жаль, будь-хто з міських, сільських голів і головних лікарів звертався з таким явищем, коли особливо в зимовий час до наших відділень везуть всіх на світі, кому не мати їсти, не мати жити, не мати пити. І ми робимо гуртожиток з наших лікарів. Ми сьогодні, як я сказав, згодом 3 громади, і якщо комусь потрібна ця паліативна чи якась послуга, вона повинна бути сплачена тією громадою, яка розміщає сьогодні такий контингент в наших лікарнях. Після того, як ми їх там вичистили, вимили, привели там в належний стан, то ми тоді повинні їх передавати до або відділень територіальних центрів. Також ми сьогодні місто надає цю послугу для мешканців сусідніх громад. Не може бути такого безвідповідального використання коштів ваших підприємств, наших підприємств. За все це повинен хтось заплатити. Ну, в принципі, з такими підходами ми працюємо. Із того, що також розпочало сьогодні в нашій лікарні, для оцінки ефективності роботи пакетів та відділень запроваджується програма управлінського та бухгалтерського обліку для того, щоб можна було чітко розподілити витрати, які пов'язані з реалізацією того пакету і надходження, які надійшли від того пакету, щоб розуміти, він плюсовий чи мінусовий для лікарні. І, в принципі, з того робити висновок, чи взагалі потрібен той пакет, бо ми сьогодні наконтрактувалися на все, що можливо, але наскільки вони будуть той персонал, який ми повинні утримувати для забезпечення того пакету, приміщення, обладнання, решта витрат. Сьогодні потрібна ефективна система обліку для розробки та прийняття таких самих ефективних управлінських рішень. Управлінський підхід – це є те, чого нам, на жаль, не вистачає. Ми привикли керуватися наказами МОЗ, нормативною базою. І господарський зміст у нас не мав першочергової цілі. Він все здедальшого заставляє нас виходити на
перші рубежі, і я гадаю, що ми повинні керуватися в прийнятті рішень стратегічно. Ну, якщо будуть запитання. Тобто, коли людина інвалідизована, коли вона не може працювати.
громаді, сплачуючи податки. Коли члени родини мають доглядати за хвору на хронічне захворювання людини, громада від цього хіба виграє? Ні. Власне ж, дохід громади формують люди, бо людина – це є найвища цінність, а здоров'я – це є ресурс. Всесвітня організація охорони здоров'я в своєму статуті визначає здоров'я як стан абсолютно фізичного та психічного здоров'я. Але це дуже застаріле визначення. Сучасні міжнародні угоди мають інше визначення. Людина є здоровою, коли вона має достатньо ресурсів для самореалізації, щоб створювати цінність навколо себе. Так ми бачимо, що сфера охорони здоров'я має вплив лише у 10%. Тобто доля закладів охорони здоров'я – це лише 10%. Власне кажучи, лікарня – це місто, де має людину полагодити. Але людина має зберігати здоров'я, і це є основним викликом для громади. Бо умови та спосіб життя людини – це 50-55% чинників, які, власне, впливають на збереження здоров'я. Будь-яка громада має бути зацікавлена в цьому. Чому я про це кажу? Тому що коли ви вирішуєте зараз питання щодо реорганізації закладів, щодо надлишкової інфраструктури, а такі питання також є, то я згодна з паном мером Первомайської громади, що перетворювати лікарні на гуртожитки для людей похилого віку, для людей соціально захищених. Це таке ще питання. Можна створити за рахунок інших заходів, використовуючи інфраструктуру, медичних закладів, абсолютно інші сервіси для них, зокрема, соціальні. Ми мали досить унікальний досвід у Харківській області, який став можливим 2 роки тому, завдяки посольству Федеративної Республіки Німеччини в Україні та ЮНІ з Європою, коли команда представників громад Харківської області відвідала німецьку громаду Кінзікталь. І, до речі, пан Голов з нами. Я щаслива з того, тому що, повернувшись, дуже багато подібних програм втілив у себе в громаді. В чому унікальний цей досвід? Чому я звертаю вашу увагу на можливість спілкування, тому що з експертами цієї громади? Громада Кінзікталь – це громада на заході Німеччини, яка складається більше ніж 150 населених пунктів. Це більшого сільська місцевість. Але у 2005 році вони створили програму, яка має на меті збереження здоров'я. Ви знаєте, німці дуже прагматичні, а вони таким чином хотіли вплинути на бюджет, тобто зменшити витрати на стаціональне лікування. Але мали дуже багато похідних ефектів, як то збільшення середнього віку продуктивного життя, до прикладу. І ми маємо щастя продовжувати з ними співпрацю в нашому проєкті «Ефективна первинна медицина в громадах». Експерти якраз Кінзікталь у цьому етапі будуть приймати участь. Я пропоную вам до цього долучитися. Це, власне, така мапа їх проєкту. Тут багато є чинників, які впливають один на одного. На одне, цей проєкт Кінзікталь, він відомий у всьому світі, відомий у Європі. Якраз коли ми відвідували цю громаду, а їх відвідували представники мерії Гамбургу, які були ті ж саботи. Вони дуже були стурбовані тим, що у двох районах Гамбурга середній вік життя на 10 років менше, ніж у інших. Вони з'ясовували, як побудувати співпрацю громади і медичних закладів, щоб зберегти здоров'я населення, збільшити вік продуктивного життя. Тепер повернемося до цього проєкту. Цей проєкт чим унікальний? Тим, що він реалізується якраз завдяки співпраці обласної громади і незалежних громадських організацій. Загальний бюджет цього проєкту 500 тисяч євро. Він у Харківській області, як я вже зазначила, реалізується більше 2 років, залишилось кілька місяців. Це якраз період, присвячений співпраці з громадами. У цьому проєкту є досить багато досягнень, зокрема, він один з напрямків – це навчання адміністративних команд лікарень та медичних закладів. Більше 20 команд навчалися. В рамках цього проєкту були навчальні тури як в межах України, так і за межами України, до Естонії, зокрема, до карантину ми встигли поїхати. Планували ще кілька поїздок, але ми переформатуємося на поїздки всередині України, які якраз будуть зараз відбуватися. Завдяки обласній владі було реалізовано більше 25 міні-грантів на суму більше 7 мільйонів гривень, більше
з ПМСД, а також сільських амбулаторій отримали обладнання, зробили ремонт і, власне, змінили ставлення громади до медицини. Ми запровадили на кілька нових таких проєктів, як ярмарок здоров'я. Це коли громада спільно з лікарями робила такі просвітницькі масові заходи, які мали сприяти, по-перше, обранню свого лікаря, по-друге, більш відповідальному ставленню населення громади до свого здоров'я. І ці ярмарки користувалися досить великим попитом. На жаль, ми теж мусили їх припинити. Але тепер змінимо напрямок, будемо робити просвітницькі компанії через відео, поліграфічні матеріали, через навчання лікарів, через безпосередню роботу з пацієнтами. Далі, крім того, що у нас відбулися стажування, завдяки цьому проєкту в області було створено багато приватних практик, які співпрацюють з Національною службою здоров'я України, чому ми дуже раді. І це важливо. З грудня 2018 року у Харкові працює ресурсний центр, який підтримує зміни у сфері охорони здоров'я. Він розташований у Держпромі. Ми сподіваємося, що це ресурсний центр, де проводяться тренінги, які надає консультації, проводить зустрічі для лікарів, буде працювати і після закінчення проєкту. І ви всі можете скористатися його допомогою, допомогою консультантів для того, щоб втілювати зміни у медицині у своїй громаді. Тепер я теж вам анонсую, що буде відбуватися. Я так розумію, що, напевно, багато буде з екрану, але я хочу вам представити такі менеджери проєкту Микола. Микола – це директор цього проєкту. До нього можна звертатися, він розкаже, що буде відбуватися. Можна звернутися із запитом конкретним, і ми на нього відреагуємо. А я спробую вам розказати. Перше, що мені здається, я послухала, тут розумію, що це дуже актуально, це адвокаційні компанії в громаді. Що мається на увазі? Команда проєкту – це експерти, юристи, економісти, управлінці будуть приїжджати до вашої громади, на ваш заклад. Спочатку прояснювати всі питання, що вас турбують з приводу передачі закладів, з приводу співпраці громад, спільної щодо управління закладами і співфінансування закладів. І, сподіваюся, допоможемо вам домовитись. Ми передбачаємо, що громада зі свого боку буде представлена керівництвом громади, керівництвом закладів, представниками депутатського корпусу, всі, хто вважає важливі є для прийняття рішень і для прийняття домовленості. Крім того, буде проведено ще кілька тренінгів. Тренінги для представників громад області з питань організації роботи закладів первинної медицини, для адміністративних команд СПМСД з юридичних, кадрових, фінансових питань, з питань організації клієнтського сервісу та побудови комунікаційної стратегії тощо. Для лікарів, які планують розпочати автономну практику, ми дуже запрошуємо вас приєднатися до цієї програми, це вже останній її етап. Ми допоможемо вам створити практики, приватні практики, і допоможемо, проконсультуємо, як контрактуватися з Національною службою здоров'я України. І також для представників громад, центрів та медичних закладів з питань створення опікунських рад. Крім того, як я вже зазначила, будуть відбуватися стажування, різні навчальні заходи в межах України з метою вивчення кращих практик клієнтського сервісу, управління якості, співпраці з громадами, підштування тощо. На одне стажування будуть обрані команди десь 3-5 учасників. І також ми якраз на цьому етапі будемо активно працювати з нашими міжнародними експертами, зокрема з Естонії, Німеччини і Португалії, з питання організації надання медичної допомоги. І в тому числі, як я вже сказала, з нами будуть наші експерти з Кінзіхталію і зможуть нам допомогти громадам, які будуть мати бажання, запровадити подібні програми у себе. Крім того, як ви вже сказали, ми також надаємо індивідуальні консультації з будь-яких питань, в тому числі тих, які є в цьому залі. Крім того, я закликаю вас до співпраці з тими, хто має найкращі практики, це як мінімум і Чугуїв, і Первомайськ, давно працюємо з цими громадами. Вважаємо, що вони мають унікальний досвід втілення змін саме тут на нашій території, а це є досить важливо. До висновки. Ми не можемо говорити у громаді лише про медицину. Ми можемо говорити про медицину, про медичні заклади лише у контексті здоров'я, як ресурсу, необхідного для розвитку громади,
Бо здорова громада – це громада, яка в тому числі інвестиційно приваблива, це громада, яка має відповідну інфраструктуру та мережу, комплексну мережу послуг не лише медичних, але й соціальних, і освітніх. Вона є більш привабливою для того, щоб люди приїжджали, залишалися і продовжували працювати там. І про це говорить міжнародний досвід. Ну і врешті-решт, тобто з аргументів, це все ж таки міжнародний тренд. Медицина – це є галузь досить високотехнологічна, дороговартісна, тому інвестиції у здоров'я вони є більш доцільними і більш доступними, скажімо так, більш доступними, ніж інвестиції в дороговартість обладнання, в дороговартісні медичні послуги. Тому тут треба балансувати і дійсно відповідати на питання, навіщо я це роблю. Тобто інвестуючи в зміну вашої лікарні, або як власник, я звертаюся до громад. Ми розуміємо всі, що саме від вас залежить якість медичної послуги у вашій лікарні. Від обладнання, що ви будете купувати, від кадрової політики, щоб ви запровадити від мотиваційних програм для лікарів. Тому, відповідаючи на питання про пріоритети, треба ставитись до цього, як пан Микола казав, як до ринку, відповідаючи на питання, що врешті з цього буде. Тобто не вирішувати ситуативні питання, купуючи дороговартісне обладнання, тому що це ситуативно вигідно, а спираючись перш за все на стратегію. Тобто ваш заклад має мати стратегію, до створення якої, я сподіваюся, будете долучені. Дуже дякую вам, що ви тут сьогодні зібралися. Це для мене ознака, що медицина виходить у фокус, у пріоритет громад, новостворених громад. Я сподіваюся, що завдяки нашому проєкту ми зможемо вам допомогти у вашому прагненню зробити життя для людей у громадах краще. Дякую дуже. Дуже дякую. Чи є питання або коментарі? Будь ласка. Стартувала зовсім інша варіант реформи, який був до цього. Процес добровільної війни завершився. І насправді більшість громад по Україні, взагалі ми спілкуємося по всій Україні, до кінця не розуміє, що в цьому наступному етапі між громадами в рамках навіть однієї області виступає перед конкуренцією. Конкуренція за економічні ресурси, за інвестиції. Найголовніше, про те, що ми дуже мало зараз ще кажемо, але європейський досвід каже, от я продовжую те, що казала Тетяна Степана Гавріш, за людський капітал. Саме людський капітал, коли навіть державної стратегії регіонального розвитку зараз у нас немає комплексного бачення, що таке людський капітал. Є окрема освіта, є медицина, є культура, але немає розуміння того, що зараз в громадах буквально через два будуть важкі процеси відбуватися, коли не вистачає людей. Навіть як зараз на Новодолазьку громаду возять людей на роботу з Харкова, з Берефу, там, з інших територіальних підрозділів. Але якщо казати про медицину, я хочу підняти питання про реформування медицини другого рівня, наприклад. Ну, зараз в кожній, фактично в області, в Харківській, в кожному районному центрі була районна лікарня. Але якщо подивитися на лікарню, туди вкладалися гроші всіх сільських рад, які війшли в територіальні громади. Тому, ну, за нашою думкою, неможливо зараз закривати районну лікарню. Але подивимося на ситуацію. Харківська районна лікарня, по-моєму, 11 пакетів послуг, Новодолазька районна лікарня – 10 пакетів послуг, Дворічанська районна лікарня – 2 пакети послуг, наприклад. Це педіатрія і терапія, і другий пакет – це мамологія, так? Далі, Сокновщинська – 4 пакети послуг, наприклад. Коломацька районна лікарня, колишня, тепер вона в громаді вже, 4 пакети послуг. До чого я кажу? Якщо реформувати конкретно по кожній області, районі, колишній районній лікарні, зараз вже за інформацією на 15 січня у нас 98% об'єктів комунальної власності перейшло з районних рад до територіальних громад. Фактично цей процес передачі вже завершується або завершився. Тому, ну, по кожній області я вважаю, що треба зробити план реорганізації районних лікарень. І зробити у вигляді, як ми ще в 2018 році, коли підходили до обговорення районування, у нас була карта по територіальним підрозділам центральних органів виконавчої влади. Ми розуміли, де знаходиться казначейство, де знаходиться судова влада і все інше. В цьому випадку є процеси доступності надання послуг.
Тому необхідно, мабуть, зробити матрицю надання пакетів послуг і зрозуміти, що є відвідування, є навантаження, є затримуваність конкретно пакету послуг. І коли ми накладемо це на карту, ми можемо зрозуміти, що за конкретною послугою, наприклад, Коломак не буде більше послуг, тому що поряд знаходиться Валтійська районна лікарня, які ці пакети послуг можна отримати. Тому якщо зробити матрицю і зробити це моделювання, можливо, воно принесе в тому числі економічний ефект, і головне, це буде боротьба за кадрові ресурси, розвиток людського капіталу, коли людина, яка проживає в громаді, має зрозуміти, що від народження до останнього дня є піклування про людину в громаді. Тому буде бажання працювати, бажання залишатися сюди. Людей чи те, що вони не виїжджали в інші країни, в інші міста і так далі. Дякую. Дуже дякую. Є питання, коментарі? Можна я прокоментую? Ми маємо централізовану сплату за послугу і децентралізовану власність сьогодні. І це щастя, як на мене. Тому що саме громада має з'ясувати, яка медицина, яка медична послуга має розвиватися в цій громаді і в чому є потреба. Згадуючи наш, звичайно, Німеччина має трохи інше регулювання, але вона знаходиться в реформі вже понад 20 років. Згадуючи досвід кінців Італії, можемо навести такий приклад. Дуже багато лікарень збанкрутували і взяли в управління керуючі компанії. З декількох зробили геронтологічні центри, фантастичні абсолютно. З деяких зробили паліативні центри на потребу громади. А лікарню центральну перебудували. Там є два відділення, терапевтичні, хірургічні. Є вісцеральна хірургія, є травматологія. Чому? Тому що в цій громаді дуже багато підприємств, які працюють, там, лісопілки, таке інше, тобто високий рівень травматизації. Тому вся спеціалізована медицина сфокусована на побуті громади. Я пропоную громадам стратегувати і для цього залучити, крім власне своїх чиновників і лікарів, залучити бізнес чи тих, хто впливає на розвиток громади, залучити працедавців. І спільно створити стратегію, спільно визначити, якою буде лікарня, які послуги вона буде надавати. Спроба централізувати прийняття рішень, де, в якому регіоні має бути яка лікарня, це нівелює зміст децентралізації. Тому я пропоную громадам скористатися не лише викликами, але й можливостями децентралізації, з'ясувати, якою саме має бути медицина у вашій громаді. Дякую. Дякую, пані Тетяна. Прокоментує цей виступ пан Галичня, будь ласка. Так, добре, пане Вікторе, до вас та всім колегам присутні. До речі, головна мета сьогоднішнього нашого зібрання певної конференції саме про те, всі спікери так чи інакше визначились. Сьогодні важливо правильно адмініструвати всі ці процеси, які відбуваються. Сьогодні, коли передається майно, набувається відповідальність. Сьогодні фінансовий ресурс є цезурі, безплачує і лише це залежить безпосередньо від КНП, який обсяг вони можуть сьогодні зконтрактувати напрямок. А від цього залежить позиція і власника, які сьогодні так само змінюються. Ми говоримо про те, що ми всі партнери. Є приклади договірних взаємовідносин і вертикальних, і горизонтальних, і ми маємо це сьогодні регулювати. В останній час, на жаль, скажімо так, об'єктивна складова, це всередині свої сили і через ковід, через призму ковіду всі працювали, але нас утворена госпітальна рада, жодна рада зробилася. Це питання госпітальної ради, де ми маємо напрацювати ті мастер-плани, про які ми говорили, і взагалі філософія всіх тих реформ, які відбуваються, до речі, до сьогодні. Саме було в тому, щоб навчилися правильно, стратегічно планувати власники, відповідний був менеджер, безумовно буде конкуренція. І як правильно зазначила пані Тетяна, сьогодні ж це приклад конкурентного середовища залучати бізнес, то це бізнес буде за підтримки держави, враховуючи те, що сьогодні є ресурси і завдяки ЦЗУ, сьогодні ці ресурси потребують безпосередньо до ринку. Тому я переконаний, що коли ми ще раз сьогодні спочатку, як партнери, працюємо всі ці питання, коли закінчиться конкурентне здорова конкуренція, хто ж на що впливає, хто ж за що відповідає, а зрозуміємо, що ми всі конкуруємо за нову якість послуг, ми конкуруємо за те, щоб була відповідальність зрозуміла для кожного, ми конкуруємо за те, щоб підвищити авторитет медичного працівника.
всіх об'єднати, координувати цей процес, як про це говорити на початку свого виступу. Тому через ті механізми, які мені є, де всі мають бути суб'єктами тих змін, да, щоб не хтось такого, щоб всі були суб'єктами цих змін, я думаю, що ми працюємо з розумілими умови, правила і певна реалізація, маючи розуміти, які ми вже напрацювали, ми отримуємо відповідний результат, за яким ми все боремося і Богу всі правили. Дякую. Дякую, пане Михайло. У нас ще є коментар. Будь ласка, питання. Добрий день, шановні, Геннадій Бондарчук, керуючий департаментом на сьогоднішній день. По-перше, можливо, я перевищу свої повноваження, але я хочу подякувати нашим шановним гостям від цієї медичної громадськості за цю зустріч, за ці питання, які ми підняли, які на дану хвилину починаємо дуже гаряче обсуждати. Дійсно, Харківська область є піонером не тільки у розвитку первинної медицини, ще в 2010 році. Ви всі знаєте, були визначені так звані притрасові чи опорні лікарні, в якому було проведено реконструкцію закладів, проведено ремонт і створено операційні блоки, які на сьогоднішній день, незважаючи вже на 10-річне функціонування, відповідають всім сучасним вимогам. Сьогодні ми дійсно говоримо про вартість послуги і те, що послуга має бути оплачена незалежно від території, на якій вона надається, але, мабуть, ми більше в умовах децентралізації маємо говорити, і я підтримую Михайло Євгеновичу, про якість цієї послуги, яка надається. Тому що від якості послуги, яка надається, залежить, чи буде вибрано те керівництво органів місцевого самоврядування на подальших виборах, і залежить того, чи органи місцевого самоврядування виберуть того керівника закладу, який не зміг надати якісну послугу. Я завжди проводжу приклад, коли з дуже далекого району Харківської області в обласну лікарню приїжджає молодий хлопець, такий кремезний, здоровий, з перев'язаним пальцем, величезна пов'язка на руці. Що сталося? Та я робив щось собі на ефірі, вдарив топором по пальцю, не стало погано, мені палець перев'язали, я пішов собі в лікарню. Хірурга нема, цілий день прочекав, сімейний лікар каже, їдь у сусідній район, тут більш крупна лікарня. Приїжджає туди, а ти з іншого району, їдь давай в обласну лікарню, вам нам нема коли тобою займатися. Він приїжджає в обласну лікарню, цілий день ходить до цієї лікарні, поки знайде, хтось його подивиться. Надвечір палець розв'язують, невеличке судно, обробили йодом, з'ясували перевірочний анамнез, прививати не потрібно, він їде назад в район. І, звичайно, він виставляє претензії до керівництва лікарні, до керівництва району, що отримати якісну медичну послугу при мінімальній потребі він не може. І, звичайно, на сьогоднішній день дійсно, заклади мають конкурувати перед собою між собою і мають залучати і створювати такі послуги, щоб залучити до себе якомога більше пацієнтів. Тому що від цього залежить, як організована медична послуга керівництвом громади, і як керівник закладу може створитися в моду для того, щоб допомога була надана повноцінно. Дійсно, на сьогоднішній день в умовах децентралізації у нас є, на превеликий жаль, негативні приклади, коли керівники, можливо, невеликих громад, кажуть, у нас немає коштів, отримуйте свою лікарню самі. А наше населення хай йде туди, допомогу ви маєте надати. Так, пацієнт має отримати допомогу. Але пацієнт має повернутися на свою територію і розказати, що умови створені такі, що його все влаштовує. Тому що, повторюсь, від цього залежить і майбутнє керівництво громади. На сьогоднішній день ми розуміємо, що далі всі заклади будуть спроможні, тому що дійсно з ряду багатьох причин заклади мають різні можливості до конкуренції, мають різні потужності як кадрового потенціалу, так і матеріально-технічного. І деяка частина закладів дійсно буде вимушена скорочувати ліжка, скорочувати свої потужності. Але знову таки ж негативний приклад, який негативна ситуація, яка відбулася у Харківській області, у місті Харкові на минулому тижні, коли відбулася пожежа в приватному будинку.
будинку дозволіло 15 людей, свідчить про те, що є величезний клас пацієнтів і величезний пакет послуги, які вмішують між соціальною та медичною послугою, які їх заклади на сьогоднішній день можуть розвивати. Це утримання цих пацієнтів чи мешканців області, які не можуть, чи рідні не можуть створити умови для перебування вдома. Вони готові сплачувати досить нормальні кошти, аби їх рідні перебували в належних умовах. На сьогоднішній день в умовах тих, які створюють СЗУ, з'являється можливість надавати ці плати послуги і можливість закладів якось підтримувати себе чи створювати умови для подальшого розвитку. І знову повертаюсь до того, що керівництво громади має створити умови для відповідного матеріально-технічного забезпечення закладів. На первинному рівні керівництво громад має створити умови або залучити сімейних лікарів, тому що на відповідній кількості територій є кількість населення, яка нахоплена сімейними лікарями, тому що вони мають свої 200-300 пацієнтів, і набирати пацієнтів більше їм стає невигідно, тому що є подорожчий коефіцієнт, а кількість пацієнтів залишається без сімейного лікаря, і є диспропорція, тому що лікар і хоче надати допомогу пацієнту, і йому це невигідно. А якщо він береться надавати допомогу, він, звичайно, не примушує, а створює умови для того, щоб пацієнт якось його заінтересував. І знов-таки керівники території мають зробити всі умови, аби медична послуга була якомога прозорішою. Тому що якщо пацієнт вимушений сплатити щось помимо коштів, які надає йому СЗУ, це знов створює умови для його незадоволення. Так, ми згодні з вами. Дуже дякуємо вам за ваш виступ. Хто хоче прокоментувати, будь ласка. Перевищу час. Дякую. Так. Дякую. Пані Юлія, я прошу, пані Олена Ресетя. Я дякую, Геннадія Дівчатівна. Дійсно, зміни, які рухаються крок за кроком вже після того, як закон про державне фінансове гарантії вступив в силу, вимагають і від закладів зосереджуватися на якісні медичні послуги, і громаді дивитися на те, які пріоритети охорони здоров'я має серед розвитку громади. Я думаю, вже казали, що більшість мешканців громади розуміють, яке форма здоров'я важливо має для них значення, і дуже чекають від місцевого самоврядування заходів саме на якість медичної послуги. Дякую. Пані Олена. Дякую. Наші коментарі. Будь ласка. Доброго дня, Олена Ріштер, ГО агенція «Змін перспектива», експерт Харківської експертної групи. Я якраз в проєкті «Ефективна первинна медицина громади» координую навчання управлінських команд, і мій фокус – це управління фінансами. Ми розуміємо, що сьогодні домовленості з громадою, планування з громадою повинно базуватися на доказових фактах, на цифрах. Саме це ми і робимо в процесі нашого навчання. Ми сідаємо разом, а між іншим, хто тут є, хто навчався в наших первинках, хто навчався в наших проєктах управлінських. Первиночка, окей, є, дякую вам. І, наприклад, з паном Юрієм тільки вчора розмовляли, я запитала, чим був корисний досвід залучення до програми навчання, а це 7 днів один раз на тиждень. І остання група тільки залишилася. Коли ви разом з вашою управлінською командою аналізуєте, що в нас відбувається, цифри розраховуєте всі, і стратегічне планування здійснюєте. Два консультанти досвідчених, де експерти з юридичних питань, супроводжують вас на протязі 2 місяців, ви можете вийти на результат. Так?
І це вже є докази, щоб сідати рядом з громадою, показувати цифри. Ми розуміємо, що, скільки коштує. І тому це вже не розмова, це треба чи не треба. А це факти. Починається все з грамотних фактів. Тому я вас запрошую до нас залучатися. А зараз дуже важливо, я це називаю, визирати вікно, смотрети, що краще, дивитися, що роблять краще в країні. Ми також пов'язані дуже активно з експертами з різних областей. І, окрім первички, я запрошую представників управлінських команд первички. 17 лютого остання група починається. І, будь ласка, підійдіть в перерві, запишіться. Ми там 3-4 людини будуть в цьому участвувати від вашого закладу. Так? Але для вторинків в мене також є меседж. А зараз наша агенція «Змін перспектива» координує проєкт Луганської та Донецької областях, який стосується не тільки 7 закладів первинки, але також 8 лікарень. 5 експертів національного рівня, 4 з них з Києва, які працюють на програмі Deloitte, люди, які дотичні до прийняття рішень в цій країні. Разом з цими командами на протязі 4 місяців напрацьовує підхід, як допомогти вам вибудувати стратегічні пріоритети для вас. І ми цим досвідом з задоволенням будемо ділитися також з вами за вторинкою. Тому важливо зараз майданчики влаштовувати для обміну досвідом. Наш проєкт з первинною медициною, ми тому його і починали, що з цього реформа почалась. Так? Такі майданчики зробили, ми будемо також всі цей досвід описувати найближчим часом, і він буде доступен для всіх. Але на вторинці буде відбуватися подобна річ. Смотрю на Галину Миколаївну, хочу сказати останній коментар. Мені пощастило, я прийняла рішення долучитися до конкурсу головного лікаря, який в вашому місті відбувався недавно, як представник громадської організації. І це також дуже цікавий досвід. Наша організація дотична до того, що з'явиться ресурс, де всі будуть бачити, де відбувається який конкурс, і буде легко запросити представників із різних куточків країни, як долучатися до цього конкурсу, а також представникам громадського сектору бачити, що у вас відбувається. У нас теж є підказки до вас, як треба, що треба з боку громади, так, порекомендувати головному лікарю, коли він кандидату на посаду головного лікаря, що можна робити. Бажаю вам успіху, звертайтесь, будь ласка, Харківська експертна група – це ресурс для вас. Але ми працюємо тільки з тими, хто до нас звертається. Ми не нав'язуємо те, що ми робимо. Дякую. Дякую дуже. Я хочу сказати, що ми завершили першу частину нашої роботи, і ми відразу переходимо до другої частини. Я хочу подякувати вас, і хочу подякувати наших спікерів, і хочу, щоб ви поаплодували їм за той ресурс, який вони витратили, емоційний, часовий, інтелектуальний, нагоду поспілкуватися з ними. Будь ласка, пройдіть до того. А у нас розпочинається інша частина, програма медичних гарантій 2020-2021, основні здобутки та вимоги. На виконання закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення Національна служба здоров'я України продовжує системну роботу над стратегічними закупівлями медичних послуг в інтересах пацієнтів та медичних працівників. У нас немає перерви, тому я прошу дуже поваги до наших спікерів, до наших гостей. Будь ласка, займіть свої місця. Не поважайте всіх учасників і не за
Дякую. Я прошу наших поважних спікерів, пані Альону Грошко, директорку департаменту замовлення медичних послуг та лікарських засобів Національної служби України. Прошу, пані Альону. Олена Хитрова, членкиня громадської ради при Національній раді, при Національній службі здоров'я України, та Олександра Машкевич, начальник управління роботи з договорами щодо спеціалізованої медичної допомоги. Дякую. За якими напрямками програма медичних гарантій на 2021 рік передбачає укладення договорів? Що змінилося? Що вирогідніше, посилення чи послаблення існуючих вимог, можливо, їх розширення? Про підвищування коефіцієнтів при оплаті наданих медичних послуг, про специфіку програми медичних гарантій 2021 я запрошую до слова Альону Грошко, директорку департаменту замовлення медичних послуг та лікарських засобів Національної служби здоров'я України. Прошу. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада вам виступити сьогодні перед вами. Це перший такий великий офлайн-виступ про ПМГ-2021. Можливо, ми з вами бачили в 2019 році, коли ми розказували про програму 2020 року. Сьогодні про наступної програми. Про що мій виступ буде сьогодні? Він буде, власне, про те, як організована буде програма у 2021 році, якими будуть пакети медичних послуг і як зміняться правила по контрактуванню або правила по комбінуванню пакетів. Ви, якщо були на наших нарадах у 2019-му, ви можете пам'ятати цей слайд. Суть його полягає в тому, що програма організована за пакетами медичних послуг. До кожного пакету є вимоги, специфікації і типу тарифу. В 2020 році тарифів було 4 типи, в 2021 році з'являється новий тариф, який, в принципі, досить довго чекали, це за досягнення результатів або за якість наданої послуги. Розкажу вам сьогодні про те, як зміниться кількість пакетів. У 2020 році у нас було 27 пакетів загальних, потім з'явилося 4 пакети щодо ковіду. В 2021 році у нас буде 34 пакети. Буде додатковий пакет по ковіду стаціонарному. І зараз ми розробляємо новий пакет по вакцинації від ковід, який буде працювати власне для того, щоб ми могли як держава, якомога швидше охопити наших громадян послугами. Отже, почнемо з первинки і екстренки. Власне, на первинці і екстренці запроваджуються ці коефіцієнти за досягнення результатів. Вони почнуть працювати з 1 червня. Тобто з 1 червня система eHealth почне відслідковувати ці результати. Перші виплати будуть за результатами 3 місяців роботи за цим тарифом. На первинці це буде охоплення родинною вакцинацією. Ми зараз ще розробляємо, як саме буде відслідковуватися цей індикатор. Скоріше за все, це буде охоплення вакциною від кору дитячого населення, яке є в списку лікарів. В екстренці також буде 5% бонусу для закладів, які будуть досягати цільових показників щодо правильної маршрутизації осіб, у яких є підозра на інсульт або інфаркт. Тобто, якщо екстренка довозитиме таких пацієнтів в правильний заклад, який законтрактований з ЦЗУ, відповідає вимогам, то буде отримувати таким закладом бонус 5% від їхнього бюджету. Якщо не досягається цей показник, то бонус цей заклад отримує, отримує своє звичайне фінансування.
Що стосується наступного пакету, це те, що раніше ми називали регуляторний пакет, він трошки змінює свою назву. Принципова інновація в цьому пакеті – те, що він, по-перше, розділяється на кілька пакетів, я далі про них розкажу. По-друге, вводиться диференційована оплата. Минулого року був тариф тільки за консультації, і передбачалось, що інші супутні послуги входять в консультацію. Цього року буде окремий тариф за консультацію, окремо за лабораторку, окремо за інструментальні дослідження, за амбулаторну хірургію і за інші лікувальні процедури. Ми також намагаємося от в інструментальних дослідженнях теж виділити групи по вартості, далі ще працюємо над цим. Метод оплати буде глобальний бюджет, але відмінність від 2020 року те, що для розрахунку суми договору ми візьмемо не дані 20-ї форми, а дані, які заклади вносили в електронну систему охорони здоров'я за цими напрямками консультацій, дослідження і так далі. І від вас можу зараз пропонувати резонне запитання, що були ж карантинні обмеження, деякі заклади зменшили активність своєї роботи. Ми про це знаємо, і ми до кожної суми контракту будемо застосовувати коригувальний коефіцієнт за введення карантинних обмежень. Підвищення цієї суми договору, кількість послуг через те, що був карантин у 2020 році. Щодо того, що нові пакети виділяються з амбулаторного пакету, перший такий пакет – це стоматологічна допомога. Це тепер буде повністю окремий пакет, в якому також буде вплата за глобальним бюджетом. І так само дані будуть взяті з електронної системи охорони здоров'я і буде коефіцієнт за введення карантинних обмежень за те, що менше заклади надавали послуг. Окремий великий напрямок – це допомога пацієнтам з хронічною хворобою нирок, послуги з перитонеального діалізу. Вони були у 2020 році частково в централізованих закупівлях, частково в амбулаторному пакеті. В 2021 році з 1 липня, не з 1 квітня, а з 1 липня це буде окремий пакет, в межах якого заклад буде надавати комплексну допомогу пацієнту. Тобто заклад матиме закупити розчини для перитонеального діалізу, доставити їх до пацієнта додому, супроводжувати цих пацієнтів і отримувати капітаційну ставку на одну особу на день. І зараз тарифи, які ми запропонували, це 950 гривень за діаліз вдома і близько 1500 за проведення апарату перитонеального діалізу. Ми тут частково всі презентації вам показуємо тарифи. Їх ще зараз на них дивиться Міністерство охорони здоров'я, тому вони можуть бути зміненими, тобто вони ще не затверджені нормативно, але це такі орієнтири для того, щоб ви знали, в яку сторону йде дискусія щодо тарифів. Як я вже сказала, всі ліки переходять в тариф, тобто централізованих закупівель не буде по перитонеальному діалізу, тобто заклади повністю мають забезпечувати всіх пацієнтів. Гемодіаліз і минулого року був окремим пакетом послуг. З 1 квітня по 30 червня він буде сплачуватися як регулювальна ставка. З 1 липня ми будемо сплачувати за кожну здійснену послугу. Тобто скільки пацієнтів отримує послуги, стільки ми сплатимо. Аналогічно з тим, як у нас було з мамографією, наприклад, або гастроскопією. Тариф тут за один сеанс гемодіалізу близько 2000 гривень. І так само заклад забезпечує повністю розхідниками, ліками пацієнта. Ще один новий пакет, який вийшов з пакету амбулаторного, це введення вартості в амбулаторних умовах. Тут метод оплати – це капітаційна ставка за одну вагітну жінку, яка отримує послуги зведення вагітності. Протягом місяця тариф на таке ведення складає 720 гривень, як ми запропонували. І цей пакет, що до нього є очікування, що можливо прибитка на нього буде заходити, але так як він зараз прописаний, це скоріше пакет для спеціалізованих закладів, які мають обладнання, можуть забезпечувати комплексність послуг, наприклад, якщо вагітність ускладнена. Тобто ми платимо тариф середній. По середньому тарифу заклад буде обслуговувати якусь кількість ускладнених вагітностей.
Планова сума договору, вона розраховується за тими даними, які є в електронній системі охорони здоров'я. Що стосується стаціонару? В стаціонарі дуже було багато запитань від лікарів, як ми врахуємо на 2021 рік, як ми врахуємо глобальний бюджет, тому що було дуже багато теж карантинних обмежень, і ми не можемо спиратися тільки на дані ЕСОС. І ми прийняли рішення, що сума глобального бюджету, яка буде в 2021 році, вона дорівнюватиме сумі глобального бюджету 2020 року. Тобто договір по глобальному бюджету продовжується, і ми запроваджуємо оплату за випадок за австралійськими діагностично спорідненими групами, про які ви говорили вже, і вона буде зростати від кварталу до кварталу. Тобто в другому кварталі. Ми платимо глобальний бюджет 95% і 5% по DRG, DSG, і потім 10-15, відповідно, частка глобального бюджету зменшується. І цього року кількість цих діагностично споріднених груп, вона значно зростає. Ми переходимо від тих груп, які у нас були там в 20-му році, це були українські групи по 20-й формі, а ці 381 група DSG, це ці австралійські групи, які враховують діагноз і медичні інтервенції, надані пацієнту. Що стосується пріоритетних послуг в стаціонарі, вони залишаються інфарктом, фрутологія, неонатальна допомога, але тут теж є зміни. В інсульті ми запроваджуємо... В інсульті ми запроваджуємо лікування без проведення тромболізису, з проведенням тромболізису, з тромбоекстракцією. Тобто буде три тарифи – без тромболізису, з тромболізисом і з тромбоекстракцією. Всі ліки, які раніше закуповувалися централізовано по інсульту, вони переходять в тариф. Тому заклади матимуть самостійно проводити закупівлі цих ліків. В заклади будуть доїжджати ще ліки по централізованим закупівлям, там, 2020 рік. Тому якийсь час буде по факту існувати подвійне фінансування, але ми на це дивимося як можливість забезпечити перехідний період для закладів, для того, щоб вони встигли зробити нові закупівлі. Метод оплати тут так само за пролікований випадок, за діагностично спорідненою групою. І якщо заклад хоче отримувати тариф за тромбоекстракцію, то він має відповідати додатковим вимогам щодо наявності нейрохірургічного обладнання і так далі. Що стосується інфаркту? В інфаркті ми також запроваджуємо два тарифи. Один зі стентуванням, інший – це терапевтичне лікування інфаркту. Всі ліки тут також перейшли в тариф. Тобто ліки заклади мають купувати самостійно, стенти і медичні вироби залишилися в централізованих закупівлях МОЗ і будуть постачатися далі централізовано. Метод оплати так само за пролікований випадок. Планова сума договору буде визначатися за тими даними, які є в електронній системі охорони здоров'я. І тут є дуже важлива роль департаментів охорони здоров'я в тому, щоб забезпечити перерозподіл централізовано закуплених ліків і медичних виробів, які будуть приїжджати в регіон все одно в 2021 році, тому що це закупівлі попередніх періодів, дуже важливо для департаментів розподілити ці ліки і медичні вироби відповідно до кількостей, на які НСЗУ законтрактує ці заклади. Тобто, щоб була синхронізація закуплених ліків і закуплених послуг. Що стосується пологів, то у нас тут залишається один тариф, і ми багато дискутуємо про те, що там не можна платити окремо за кесаріву розтин, тому що кесарівих розтинів кількість зростає в геометричній прогресії. Тобто один тариф, і в цей тариф перейшли ліки, які закуповувалися централізовано. Це ліки для клітки ProVetage і імуноглобулін для щодо резус-конфлікту. Тобто вони переходять в тариф, і заклади матимуть самостійно проводити закупівлі. Тут оплата така сама, оплата за випадок, але ми коли думали над системою і коли бачили дані по електронній системі охорони здоров'я,
ми зрозуміли, що є дуже багато переведень немовлят між закладами, в тому числі вони часто народжуються в закладі, які там не можуть потім неонатальну допомогу надати. І тому ми пропонуємо запровадити підвищуючий коефіцієнт для закладів, в яких акушерська допомога і оця неонатальна допомога така серйозна, вони сконцентровані в одному місці, тобто пацієнти маленькі, які народжуються, у них є більше шансів швидше отримувати таку дуже високоякісну допомогу. Тому якщо у закладах буде за одним місцем надання неонатальний пакет пологів, то цей заклад буде отримувати за пакетом пологів підвищуючий коефіцієнт на кожній пологі, от саме за цю інтегрованість послуг. Що стосується неонатології, я тут у вас хочу одразу попередити, що там ускладнилися вимоги до надавачів. Ви можете ті вимоги, які зараз обговорювалися з експертами, ви їх можете побачити на нашому сайті. Ми над ними продовжуємо працювати. Деякі спрощуємо, але це не стосується пакету неонатології, тому що ми побачили зараз в цьому році, що досить багато закладів вийшли на пакет неонатології, при цьому вони не були готові до надання такої високоспеціалізованої допомоги. Вали там у себе немовлят по два дні і зразу відправляли до обласну лікарню. Тому для того, щоб не попередити, вам вимоги ускладнюються. Тут також в неонатології вводиться новий коефіцієнт за те, що в закладі працює виїзна неонатальна бригада. Тобто, якщо в закладі є така бригада, це переважно дитячі обласні лікарні, перинатальні центри, до всіх їх кейсів застосовується підвищуючий коефіцієнт 1,194 для того, щоб забезпечувати роботу цієї мобільної бригади. Планова сума договору так само розраховується за ДСОС. Тут також є велика роль Департаменту охорони здоров'я в тому, що ті ліки, які будуть доїжджати ліки 2019-2020 року, їх розподілити між закладами так, як будуть закуплені послуги. В неонатології так само всі ліки, які закуповувалися централізовано, вони переходять в тариф, тобто заклади самі можуть купувати ці ліки. Що стосується пріоритетних послуг на амбулаторному рівні, вони залишаються контрактуватися, заклади будуть так само по контрактуватися, заклади будуть по даним електронної системи охорони здоров'я. Що стосується раку, це наступний слайд. То тут у нас теж є деякі новинки. Виокремлюється в окремий пакет онкогематологічна і гематологічна допомога. І виходить, є у нас три пакети, які по лікуванню раку. Це хіміотерапевтичне лікування, і тут глобальна ставка за одного пацієнта на рік 25 000 гривень. І до цього тарифу застосовується коригувальний коефіцієнт для дітей, він підвищуючий, і для дорослих він трошки понижує цей базовий тариф. І така сама ситуація у нас з лікуванням гематологічних і онкогематологічних захворювань. Тариф буде 54,5 тисячі, і так само є коригувальний коефіцієнт для дітей підвищуючий і трошки понижуючий для дорослих. В радіологічному лікуванні тариф складатиме близько 43 тисяч на рік за одного пацієнта і будуть коригувальні коефіцієнти, якщо у заклада є високотехнологічне обладнання. Ми зараз думаємо, ми пропонуємо Міністерству охорони здоров'я, щоб таким обладнанням був лінійний прискорювач, гаманіж та кібер, ніж для того, щоб ми могли закладам, які мають таке високотехнологічне обладнання, створювати стимули і компенсувати їх більші витрати. Планова сума договору тут також буде братися за даними ЕСОС, і вона буде множитися на коефіцієнт заведення карантинних обмежень. Для онкології також змінюються правила контрактування, правила комбінації пакетів. Онкологічні заклади тепер зможуть подаватися на амбулаторний пакет. І по амбулаторному пакету вони будуть обслуговувати людей з підозрою на онкологію. Коли буде встановлено діагноз, оплата буде починатися за цими пакетами хімія, радіо, онкогематологія. Що стосується психіатрії? Залишається у нас пакет постаціонарний.
стандарти психіатричної допомоги. Ми вводимо тут оплату відповідно до важкості діагнозу пацієнта. Тобто раніше у нас був просто середньозважений тариф, і ми бачили, що в принципі заклади, які лікували дуже простих пацієнтів, вони виграли. Ті, хто у кого були переважно складні пацієнти, їм були не так вигідно. Тому ми вводимо рахувальні коефіцієнти за цими групами, які ви бачите на екрані, і інформацію щодо кількості таких пацієнтів ми будемо брати з звітної форми 10, яка є спеціалізована для психіатричних закладів, за 2019 рік. Тобто ми за цією інформацією будемо формувати чергову суму договору. Новий пакет, який з'являється, це психіатрична допомога, яка надається мобільними мультидисциплінарними командами. Це той пакет, про який часто говорили психіатри, що потрібен окремий якби, пакет для амбулаторного ведення людей з розладами психіки і поведінки. Ми його розробили, і це була також ініціатива Асоціації психіатрів України. Ми з ними працюватимемо далі для того, щоб нормативна база була затверджена на рівні міністерства щодо роботи таких команд. І пакет цей з'явиться з 1 липня. І тут теж є дуже велика роль департаментів охорони здоров'я, тому що саме департаменти зможуть сказати нам, в яких закладах були створені такі команди. І оскільки це новий пакет, то його можна буде створити одну таку команду на базі одного закладу, який надає стаціонарну психіатричну допомогу. І чому ми так зробили? Тому що не хотіли, щоб всі, хто не має уявлення про психіатрію, просто постворювали собі ці команди для того, щоб заробляти гроші. І тут створюється одна мобільна мультидисциплінарна команда на 200 тисяч населення. Це на перший рік, тобто якщо ми побачимо, що ця практика вона добре імплементована в регіонах, ми розширимо ці можливості для створення нових команд. Що стосується туберкульозу? Як ви знаєте, у 2019 році була затверджена концепція уряду про стратегію розвитку туберкульозної медичної допомоги, і ця концепція власне визначає, що кожна область і місто Київ, і Севастополь мають мати один центр фтизіопульмонологічний диспансер, який координує роботу на території області. І ми, слідуючи цьому розпорядженню, цій затвердженій концепції, також будемо вимагати, що в області має бути тільки один фтизіопульмонологічний диспансер, який ми законтрактуємо на всю кількість хворих на туберкульоз, яка є прогнозована для області. Щодо стаціонарної та мобільної паліативної допомоги, то тут буде продовжуватися капітаційна ставка. Сума договору також буде за даними ЕСОС, і дані ЕСОС будуть множитися на коефіцієнт за введення карантинних обмежень, які для цього пакету складає 1,9. Щодо реабілітації, такий самий підхід, глобальна ставка. Сума договору визначається за електронною системою охорони здоров'я і множиться за коефіцієнт за введення карантинних обмежень. Я вам дуже дякую за увагу і готова відповісти на запитання. Дуже дякую за цю доповідь. Будь ласка, питання. Ми задаємо питання, будь ласка, пані Олена. Питання були, як тільки це затвердження тарифу. Дякую. Ми теж дуже очікуємо на затвердження цієї постанови. Вона вже досить давно в Міністерстві охорони здоров'я обговорюється. У нас є час ще. Він вже наближається, ми наближаємося до цієї лінії часу ще. Дуже сподіваємося, що наступного тижня вона буде прийнята на уряді. Дякую. Будь ласка. Володимирочко, я хочу, щоб вас почули всі. Скажіть, будь ласка, якщо заклад заключив пакет для гемодіалізу, до вимог входить транспортування хворого з місця мешкання до закладу
проведення гуманіарності. Так, дякую. Ми коли вивчали досвід по діалізу, ми бачили, що в деяких країнах є ця послуга. Ми зараз у специфікаціях її не вимагаємо. Дякую. Що питання? Ще питання є? Будь ласка, представляйтеся. Будь ласка. КЦМЛ, медичний директор. Підскажіть, будь ласка, при наданні медичної допомоги заклади охорони здоров'я витрачають кошти НСЗУ на приєднання та транспортування лікарських засобів, на суміжні витрати і в час, в тому числі, на пальне, на виплати заробітної платні, які також змінюються з часом, які ціни на попередні фактори ще перечислити. В тому числі існує постанова Кабміну номер 35 на кодекові розрахунку вартості надання медичного обслуговування на медичних послуг. Підкажіть, будь ласка, як при розрахунку тарифів на медичні послуги враховуються ці фактори? Дякую. Дякую. Я розумію питання про інфляцію і питання про 1075. Інфляцію ми врахували в усіх абсолютно тарифах. Ту інфляцію, яка була доведена Міністерством фінансів. З Міністерством економіки вона прогнозована на цей 7,3%, тобто всі тарифи враховують інфляцію. Щодо постанови 1075, у нас є дослідження, яке стосувалося того, якої реалістичні витрати закладів, витрати пацієнтів на ліки, зокрема при стаціонарному лікуванні. Ми їх використовуємо, вони трошки з ранішого періоду, 2017 року, але ми їх постійно індексуємо на інфляцію, використовуємо для розрахунку тарифів. Зараз формується також є робоча група, яка ці оновлює аналіз витрат, або можливо ваш заклад теж є в переліку закладів, які є, тобто вся ця інформація вона буде враховуватися далі також при розрахунку тарифів. Дякую. Ще питання? Тоді ми продовжуємо нашу роботу. Новостворені громади завдяки зміні адміністративного устрою отримують повноваження, щоб впливати на розвиток медицини в своїх регіонах. А завдяки співпраці з Національною службою здоров'я підвищити якість медичної допомоги для мешканців громади. Обов'язок забезпечувати надання медичної допомоги в регіоні для нового власника – це не просто витрати, а можливість впливати на розвиток медицини та покращити якість медичних послуг на території громади. Зрозуміло, що спроможність місцевої влади підтримувати заклад у різних громадах є абсолютно різною. Тому зараз я з задоволенням представляю Олену Вітрову, членкиню громадської ради при Національної служби здоров'я, яка розкаже і покаже моделі, які можна використовувати для того, щоб власники могли прийняти обґрунтоване рішення та шлях розвитку тієї чи іншої лікарні. Прошу. Дякую. Доброго дня. Я спробую своєму виступу поговорити, об'єднати інформацію, яку ви отримали в попередній панелі, поговорити з вами, як враховувати програму медичної гарантії, те, що попередній спікер сказав, і як на це зважати, організовуючи надання медичної допомоги на території громади. Звичайно, що всі ми з вами маємо інформацію про те, що змінюються підходи до надання медичної допомоги, і я думаю, ви всі прекрасно знаєте про те, що надавачем може виступати будь-який заклад, будь-якої форми власності, про те, що пацієнт має право вибору і має право, сьогодні про це говорили, про те, що має право звертатися до того медичного закладу, куди йому зручніше, вигідніше тим або лікарям, якого він довіряє, тому матриця спущена зверху, вона навряд чи буде працювати в таких умовах. Ну і звичайно, є той об'єм медичних послуг, які гарантує та оплачує держава. Сьогодні, як показала пані Альона, про те, що планується збільшити пакет медичних послуг порівняно з минулим роком, і це якраз та інформація, яку необхідно враховувати, тому що ці збільшені пакети вони можуть бути цікаві як у первинній допомозі, первинній ланці, так і вторинній ланці. Ну і звичайно є можливості господарського законодавства, які ми сьогодні з вами
сказала про те, що є різні моделі, варіанти, як передавати, як буде здійснюватися, як може здійснюватися передача об'єктів спільної власності від нового району до територіальної громади. На жаль, те, що я спостерігаю на території Харківської області, передача відбувається тільки шляхом передачі безпосередньо приміщень, нерухомості та обладнання на баланс власності територіальної громади. Тобто не виділяються окремі юридичні особи, не відбувається будинок і так далі. Сьогодні ми маємо те, що більшість територіальних громад отримала приміщення амбулаторії, фарбів, обладнання і залишається з питаннями, що ж з цим робити. Ну і, звичайно, є варіант, коли все-таки переходить власність права засновника відносно комунального комерційного підприємства в цілому. Але такі випадки більше стосуються або вторинної ланки лікарень, або в деяких випадках центрів надання потрібної медичної санітарної допомоги. Ось громада отримала майно, є права засновника підприємства, що ж це робити. Давайте з вами поговоримо спочатку щодо первинної медичної допомоги. Насправді, звичним варіантом, який на всі зважають і одразу розмірковують, це є створення власного комунального некомерційного підприємства на базі того майна, яке отримала громада. Але ми ж з практики дещо напрацювали. Рекомендуємо під час обрання цієї моделі дивитися на такі фактори, що створення комунального підприємства потребує певного часу для того, щоб легалізувати його діяльність. Я думаю, ви всі пам'ятаєте, що медична практика у нас ліцензується, тому надавати медичну допомогу без ліцензії неможливо. Отримання ліцензії – це певний час. Друге – це питання з перехід декларації. Як сьогодні сказала пані Ірина, якщо відбувається перехід нерухомості, то декларації не прийдуть в даному випадку до нового підприємства. І, звичайно, є питання економіки. Є капітаційна ставка, яка оголошена в проєкті програми медичних гарантій на наступний рік. І, звичайно, з цього треба зважати, чи дійсно заклад буде спроможним обслуговувати, спроможним та економічно доцільно його створювати, чи буде вихідна частина забезпечувати всі ті видатки, які будуть покладені на цей заклад. Ну і зважати на те, що навіть якщо ви приймаєте рішення про створення такого закладу, перед поданням пацієнтам декларації буде вимагати певного часу. Доки це не відбудеться, дохідна частина буде на тому рівні, де відповідно до кількості декларацій, які є у комунального некомерційного підприємства. Тому це здається такий перший, більш зрозумілий варіант, але він не є єдиний. Тому що ніхто вам не забороняє так само продовжувати співпрацювати з комунальними некомерційними підприємствами іншої територіальної громади, які, наприклад, раніше обслуговували ваші населення вашої громади. Передача нерухомості та передача обладнання не означає, що поміняється декларація, не означає, що автоматично переходять лікарі і обов'язок обслуговувати. Тому в даному випадку ви можете працювати з комунальним некомерційним підприємством іншої територіальної громади, яка раніше обслуговувала. Передати безкоштовне користування або на праві оренди, включивши майно у список 2, який не підлягає на оренді на конкурсних умовах та передати на пільгових умовах це майно в оренду. Ну і, звичайно, ви можете підписати власний договір з територіальною громадою про співробітництво шляхом реалізації спільного проєкту щодо забезпечення первинної медичної допомоги населенню громади, або, наприклад, щодо укладення договору про співробітництво та про спільне фінансування такого комунального комерційного підприємства. В рамках такого договору прийняти цільові програми, за якими одержувачем буде виступати безпосередньо одержувачем бюджетних коштів, буде виступати безпосередньо комунальне комерційне підприємство. Ну і третім варіантом, який може бути характерним або може бути вигідним для невеличких територіальних громад, є те, що сприяти відкриттю приватних медичних практик на території громади. Як я сказала,
на початку цього виступу про те, що для обов'язково комунальне та комерційне підприємство має обслуговувати населення і може бути створення лікар ФОП, може отримати ліцензію, укласти договір з Національною службою здоров'я і так само продовжувати безкоштовно для населення вашої громади надавати медичну допомогу. У нас в Харківській області вже є такі випадки, є запити від деяких громад, хто розглядає можливість саме організації надання первинної медичної допомоги на рівні громади за допомогою лікарів ФОПів. Ну, тут, звичайно, треба зважати на те, що необхідно провести перемовини з такими лікарями, чи взагалі вони готові йти в приватну практику, тому що з нашого досвіду, з того, що ми працювали з лікарями, найбільше переконувати на шляху до цього, це і їх страх залишитися самостійними, неможливість незнання, як це працювати. І тут сьогодні вже говорили про проєкт, ефективна первинна медицина в громаді, допоки протіє проєкт. Лікарі, такі лікарі можуть скористатися його можливостями пройти навчання, як з менеджменту, управління, ведення пацієнтом і так далі, і сервіс. Тобто, якщо у вас є лікарі, які на це готові, за допомогою проєкту ви можете їх навчити, допомогти їм відкрити власну приватну практику. Так само ви можете на пільгових умовах передати в оренду приміщення, амбулаторії або обладнання, зазначивши в договорі з оренди про те, що ці лікарі зобов'язуються обслуговувати населення за договором про медичне обслуговування з Національною службою здоров'я України, включивши певні факти. З приводу вторинної медичної допомоги сьогодні дуже багато було питань, а як співпрацювати, а що робити і так далі. І пан Микола ділився своїми досвідами. Звичайно, що тут треба дивитися на те, оцінити взагалі стан діяльності лікарні, яку ви отримали у власність. Оцінити попит на послуги, можливо, деякі відділення, які є, або деякі пакети, на які були укладені, був укладений договір Національної служби здоров'я, пацієнти не звертаються до цієї лікарні, і ми знаємо про те, що пацієнт буде обирати там, де йому краще. Тут можливо різні фактори. Ну і звичайно, треба враховувати ті стратегічні пріоритети, які є в вашій громаді. Подивитися на те, а які пакети, за якими лікарні, за якими пакетами в сусідніх громадах надають, як ви можете з ними співпрацювати. Те, що говорила сьогодні пані Олена про програму медичних гарантій, подумайте про те, які додаткові пакети може претендувати ця лікарня. Особлива потреба в регіонах є, звичайно, це в реабілітаційних, паліативних послугах, можливо, мобільних бригадах, пріоритетних послугах і так далі. У зв'язку з цим ми з вами підходимо до питання реорганізації, внутрішньої реорганізації лікарні, фактично її реструктуризації. Це може бути як об'єднання відділень. Сьогодні пані Тетяна ділилася досвідом Німеччини і казала про те, що в них фактично є районні лікарні, мають два відділення – терапевтичне та хірургічне з певними ліжками, там, наприклад, гінекологічним ліжком, там, травматологічним, ну, тут досвідки з якимось профілем. Це не заборонено і це також може у вас сьогодні відбуватися з огляду на те, що Національна служба контрактує саме стаціонарну допомогу з хірургічними або без хірургічних втручань. Тобто пакети медичної допомоги це також дозволяють зробити. У вас може бути ваш пріоритет це в розвитку існуючих відділень, потреба в яких є пацієнтів або які не забезпечують попит тих пацієнтів, які звертаються, або можливо розвиток для збільшення існуючого кількості пацієнтів, тому що, як сьогодні сказали, програма медичних гарантій буде так, що поступово буде зменшуватися глобальна ставка, тобто гарантована сума, яку отримує лікарня, а поступово 5, 10 та 15% доходу лікарні буде залежати від кількості медичних послуг, яка надала ця лікарня. І не буде такого, що гарантовано цю суму лікарні отримає. Якщо не було пацієнтів,
або була менша кількість, ніж було закладено в глобальну ставку, ми зараз отримаємо меншу суму. І на це нам також вже сьогодні потрібно дивитися, тому що там перший квартал – це 5%, а далі це 10-15% того бюджету, який закладений лікарні. Ну і звичайно, те, що я казала, дивитися на відкриття нових відділень або ліжок, або профілі ваших лікарні. Надання геріатричних послуг, сьогодні про це говорили, в принципі, не заборонено лікарні, якщо включити це до статуту, визначити предметом діяльності. Це зовсім інше, це соціально-медична послуга, яка може бути надаватися і в якій можуть приймати участь як соціальні працівники, так і медичні працівники, і це може бути потребою у вашому регіоні. Це надання соціально-медичних послуг, те, що казав пан Микола. Ну і, звичайно, питання співпраці. Без цього не буде, тому що все рівно лікарня буде обслуговувати населення декількох територіальних громад. Тобто ми з вами переходимо до того, що має будуватися діалог, і це можливо через закріплення цього діалогу, можливо через певні форми співробітництва. Це договір про співпрацю територіальних громад у формі, наприклад, спільних реалізацій спільних проєктів або спільне фінансування. Сьогодні було питання з приводу два засновника в одному підприємстві. З точки зору юридичної такі питання. Ну, по-перше, взагалі-то дійсно я погоджуюсь, що є складність з управлінням такого підприємства і швидкістю прийняття рішень. А друге, є норма статті 13 закону про співробітництво територіальних громад, яка каже про те, що неможливо створювати спільне підприємство на базі майна, яке не підлягає приватизації. У нас в основі законодавства України записано, що державні та комунальні заклади охорони здоров'я не можуть бути приватизовані. Тому є ми з колегами з цього приводу дискутуємо, але є ризик того, що не може бути матиме створене спільне підприємство на базі майна, яке не може бути приватизоване в силу закону. Дуже часто не заборонено створювати спільні проєкти або домовлятися про спільне співфінансування. Далі, якщо ми з вами говоримо про такі форми, які можуть об'єднувати діяльність юридичних осіб без створення єдиного центру управління, це може бути консорціум, асоціація для того, тобто об'єднання зусиль на рівні регіону для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги. Ну і, звичайно, питання госпітальних рад, госпітальних округів, воно також набуває актуальність. І тут за вас це ніхто не зробить, і вам потрібно буде між собою домовлятися, хто який профіль може бути перенесений пріоритетом, хто в якому готовий поступитися і або на якому він буде спеціалізуватися. Скоріше за все, питання буде в цьому. Ну і, звичайно, якщо є діалог, то тут треба говорити про те, як сумісно зробити стратегію розвитку цих закладів, ну і взаємно побудувати клінічні маршрути між тими територіальними громадами, вторими закладами, яких є у співпраці між собою. Я так дуже звісно про це розповіла. Якщо у вас є питання, готова їх відповісти, ну і є мої дані, контакти, телефон, ви можете до мене звертатися. Дякую. Дуже дякую, пані Олено. Чи є питання? Питання, так? Доброго дня усім присутнім. Справа в тому, що ми якраз та громада, яка стала співзасновником разом з районною радою, те, що однією об'єднаною громадою, співзасновниками ЦПМСД та ЦРР. Це Красноградський район. Чому саме так ми зробили? Хочу сказати, що громади дві, вже нічого діяти не можна. Постанова Кабінету міністрів вже визначилася із територіальною адміністративною одиницею. Але утримувати штат в одній громаді, це ПМСД, з бухгалтерією, з усіма витікаючими послідствами, і ще дублювати такий самий
склад та керівний – це ПМСД, це просто тягар для обох громад, для їхніх бюджетів. Ми не зможемо кожна собі утримувати окремо цей ПМСД. Ми можемо це робити спільно, під одним керівництвом, з однією бухгалтерією, надаючи один одному зараз рахунками по кількості мешканців медичних послуг. Це проблема не тільки, я вважаю, у нас, це проблема ще буде, бо ще не всі зорієнтувалися, не всі прийняли рішення і не всі ці ПМСД вже у складі територіальних громад. Ми от винайшли такий вихід, ми будемо, я думаю, що далі іншого не дамо нам. Дякую. Пані Олена прокоментує. Ну, я з вами погоджуюся з тим, що ви обираєте той варіант, який вам, на ваш погляд, є найкращий, але я не погоджуюся з тим, що він є єдиний. І тут треба зважати, як я вже сказала, на те, як буде управлятися це підприємство. Тому що далі питання, як ви будете приймати рішення, як ви будете домовлятися між собою, тому що кожне, ну, по-перше, те, що я сказала, є норма закону, яка треба подивитися все-таки на неї, яка забороняє створювати спільні підприємства на базі такого майна. А друге, як ви будете між собою працювати, тому що кожне рішення, яке буде прийматися відносно цього підприємства, має пройти через дві сесії: сесію одного і сесію іншого. І наскільки це полегшить роботу? У вашому варіанті ви могли укласти договір про реалізацію спільного проєкту, визначити координатора цього проєкту, встановити критерії, за якими перед вами йде звітність комунального некомерційного підприємства, і за якими критеріями ви берете на себе обов'язки виконання дій щодо надання коштів. І якщо, наприклад, не виконується там обов'язок щодо надання інформації і так далі, співфінансування не відбувається. Тобто є інший варіант, то ви вже зробили так просто. Дякую. Ще питання? Добре. У нас ще є одна спікерка. Питання укладання договорів, контрактування на 2021 рік. Дуже актуальне, дуже багато питань виникає. Сьогодні у нас гостя Олександра Машкевич, начальниця управління роботи з договорами щодо спеціалізованої медичної допомоги. Прошу, пані Олександра. Колеги, я всіх рада вітати. Нас же стало трошки менше. Я розумію, що ми сьогодні працювали без перерви, тому я буду намагатися дуже стисло розказати все, що в мене сьогодні для вас підготовлено. Але я дуже прошу уважно вислухати мене, тому що будуть дуже такі гострі питання, які актуальні насамперед не тільки для керівників закладів охорони здоров'я, але й для їхніх власників, для керівників ОТГ, для мерів міст, тому що без вас, на жаль, ці питання вирішити буде неможливо. Отже, сьогодні ми поговоримо про особливості контрактування на 2021 рік. Договір з Національною службою здоров'я України – це є той дієвий інструмент, який нам дозволяє співпрацювати з закладами охорони здоров'я. Закладами охорони здоров'я, відповідно, отримувати фінансування за медичні послуги, які вони надають. В першому кварталі 2021 року ми переуклали додаткові угоди, продовжили термін дії договорів за програму медичних грантів, яка була затверджена ще у 2020 році. І в нас на сьогоднішній день 3073 надавача медичних послуг. Це включаючи первинну медичну допомогу і вторинну медичну допомогу. І, на жаль, тут не врахована реімбурсація. Це теж більше 1000 аптечних закладів, які знаємо, мають договір з Національною службою здоров'я України. Законодавство і нормативні документи, які регламентують укладання договору, представлені на слайді, це і закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, це є постанова 410 про укладання договорів, це є постанова Кабінету міністрів номер 391, яка чітко зазначає умови для
для закладів охорони здоров'я, при яких вони можуть отримати контракт з Національною службою здоров'я. І основний документ, який ми всі з вами очікуємо з нетерпінням, і дійсно, як сказала Альона Горошка, моя колега, в нас є ЧЕ. Ми дуже сподіваємося, що постанова про реалізацію програми медичних гарантій у 2-му-4-му кварталі на 21 рік, про яку так докладно розказала про пакети Альона Горошка, буде затверджена найближчим часом. Національна служба здоров'я укладає договори із за напрямками первинної медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги і реімбурсації. І відповідно, після затвердження постанови на 2-4 квартал 2021 року ми розпочнемо процес контрактування і укладання договорів за всіма цими напрямками, включаючи і реімбурсацію. Договори ми укладаємо із закладами будь-якої форми власності. Про це ми неодноразово говорили і говоримо, що будь-який заклад, який відповідає вимогам 391 постанови, а також має бажання укласти договір з Національною службою здоров'я, може бути законтрактований нами. В договорі, звичайно, прописані всі істотні умови, які необхідні для роботи і закладам, і нам. В договір передбачає перелік і обсяг послуг, які за цим договором буде заклад охорони здоров'я надавати населенню. Кожен керівник закладу охорони здоров'я, бачачи вже перед собою договір, який був у 2020 році, він знає, що він включає в себе додаток, який чітко регулює, які саме послуги надаються. Те саме буде і в 2021 році. Всі умови і специфікації закупівлі вже можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я України в розділі «Вимоги до ПМГ-2021» і вже підготуватися до процесу контрактування. Також в договорі передбачені тарифи, передбачені строки і порядок виплат за надані медичні послуги. Передбачається включення в договору, звичайно, і адреса надання медичних послуг, відповідальність, сторін, строки дії договору. Передбачається пункт звітності надавача медичних послуг, про який я хотіла окремо зупинитися на ньому, тому що на сьогоднішній день у нас існує певна проблема з наданням саме квартальної звітності від надавачів медичної допомоги, про які, до речі, говорила Альона Горошка. Це звіт квартальний про доходи і витрати, які ми можемо проаналізувати, і відповідно вам, як власникам, з вами, як з власниками, поділитися інформацією, тому що ви просто розуміли, яким чином відбувається керівництво тим закладом, який знаходиться у вас на території громади. Прийняли вже відповідні рішення стосовно, можливо, там, певного управління цим закладом, можливо, перерозподілом певних якихось фінансових потоків заклади і так далі. Ну і відповідно відповідальність сторін також означається в договорі. Що ж потрібно для того, щоб укласти договір в 2021 році, це звичайно підготовча робота. Більшість закладів вони вже її провели, тобто це є автоматизація закладів. Це є інформатизація закладів, це є реєстрація закладів в електронній системі охорони здоров'я, реєстрація їх підрядників в електронній системі охорони здоров'я. Я хочу наголосити якраз на процесі реорганізації, про нього Ірина Донець розказувала, і ми дуже просимо вас повідомляти нас про початок процесу реорганізації завчасно, для того, щоб ми могли уникнути все-таки затримок в оплаті і затримав укладання додаткової угоди вже на кінцевому етапі реорганізації. Хочу наголосити на двох моментах, які дуже важливі у 2021 році. Розрахунок ціни договору в цьому році буде здійснюється на основі тих медичних записів, які були внесені в електронну систему охорони здоров'я. Тому, будь ласка, керівники закладів, зверніть увагу, введення медичних записів, особливо у спеціалізованій медичній допомозі, є обов'язковим. Без цього, без повного наповнення електронної системи охорони здоров'я медичними записами за ті надані медичні послуги, які у вас були проведені в закладах, можливий ризик зниження фінансування в 2021 році. Тому дуже ретельно і уважно відноситься до цього пункту. І особливий пункт в цьому році – це є
наявність закладів охорони здоров'я, висновку про доступність будівлі для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Це є не нова умова. Вона прописана у всіх нормативно-правових актах, які стосуються укладання договорів ще з 2018 року. Діє ця норма з 1 січня, про неї поговоримо пізніше, але зверніть на це увагу, що до контрактування кожен заклад охорони здоров'я, який претендує на договір з СЗУ, повинен мати цей висновок. Етап контрактування дуже прості. Оголошення, подання пропозиції, розрахування ціни договору і безпосереднє підписання договору. Оголошення про закупівлю медичних послуг, а отже відкриття тендерної процедури і укладання договору за ЦЗУ розміщується на сайті Національної служби здоров'я в розділі про укладення договорів медичним закладам. Тому ми всіх, ми звичайно всіх повідомимо про початок контрактування Великого на 21 рік. Але все ж таки керівників закладів, ну і вас як власників, ми просимо, звичайно, звертати увагу на наш сайт і відслідковувати наше оголошення. Щоб не пропустити процес контрактування, ми будемо намагатися зробити його достатньо великим в цьому році, хоча б не менше 20 робочих днів, але все буде залежати від строків прийняття постанови Міністерства Кабінету міністрів України. В оголошенні відображається вся інформація, яка необхідна закладу охорони здоров'я для того, щоб він подав пропозиції, тобто умови закупівлі, специфікації, спосіби, строки розглядання пропозицій Національною службою здоров'я і також інформація про необхідні документи, які необхідно подати разом із пропозицією. Пропозиція подається для первинної медичної допомоги в нас в електронній системі охорони здоров'я ВХЗ. Для вторинної медичної допомоги ми використовуємо тендерну площадку «Смарт-тендер». І хотілося б мені сказати, що в нас на сайті Національної служби здоров'я в розділі «Академія», а також всіх наших комунікаційних джерелах розміщена інформація вже про контрактування. Тому можете заходити на сайт, телеграм-канал, фейсбук-сторінку і ознайомлюватися безпосередньо з тими детальними нашими детальну інформацію по контрактуванню 2021. Заклад після відкриття оголошення подає пропозицію на укладення договору. Відповідно, з боку Національної служби здоров'я відбувається її перевірка і за умови виконання всіх вимог, які розміщені в оголошенні, ця пропозиція підтверджується і починається вже процес безпосередньо підготовки самого договору. Я не буду зупинятися про особливості подання пропозиції укладання договорів про реімбурсацію первинно-медичної спеціалізованої медичної допомоги. Вони є стандартні, вони всі описані на нашому сайті. Можна ознайомитися, чітко зарегламентовані постановами. А ось питання, на якому мені захотілося зупинитися більш ґрунтовно. Це є питання доступності закладів для людей з інвалідністю і маломобільних груп населення. Це відображена наша постанова номер 410, в якій в 14 пункті чітко сказана і прописана умова, що заклад з 1 січня 2021 року, який вважає укласти договір з Національною службою здоров'я, повинен подати пропозицію, яка буде містити собі скановану копію документа, що засвідчує умови доступності, умови інклюзивності саме для маломобільних груп населення. Ця умова не є новою. Ми вже зверталися неодноразово до департаментів охорони здоров'я, до закладів безпосередньо охорони здоров'я, до власників з проханням завчасно підготуватися до процесу контрактування і отримати ці довідки про доступність. Проте ми провели буквально пару тижнів тому опитування серед закладів охорони здоров'я на території всієї країни. І виявилась не дуже така, скажімо, позитивна тенденція. На сьогоднішній день у нас 50% закладів первинної медичної допомоги в Україні не мають доступності, не мають свідчення, не мають довідки, не мають свідоцтва. Це ситуація, в якій 50% закладів ЦПСНД по всій країні не зможуть.
зможуть отримати контракт. Відповідно, фінансування цього закладу лягає на громаду, тому що громада забезпечує надання медичної допомоги, організацію надання медичної допомоги на території, там, де проживають люди. У Харківській області, звичайно, не така вже і печальна ситуація, проте видно медична допомога, якщо ви бачите, не знаю, як включити. 41% це ПСНД, які станом на 13.01 мають довідку про доступність до будівель до маломобільних груп населення. Ми питали друге питання, чи будуть заклади мати цю довідку до 20.03, тобто вже кінцевий термін подачі пропозиції, відповідно укладення договору. І лише 72% зазначили, що так вони будуть мати. А я вважаю, що терміни достатньо стискні. Ви, як власники, повинні на сьогоднішній день поцікавитися в ваших закладах, чи все в них гаразд, чи є ця довідка, чи потрібна допомога з встановленням пандусів, облаштуванням все ж таки ваших закладів всім необхідним обладнанням для доступності, для інклюзивності. Тому що починається з 1 квітня, за відсутністю контракту, фінансування буде на ваших плечах. Така сама ситуація в нас, вірніше, вибачте, трошки краща ситуація в нас по спеціалізованій медичній допомозі. 75% респондентів відповіли, що вони відповідають вимогам інклюзивності і мають документи підтверджуючі. І 88% будуть мати ці документи підтверджуючі станом на 20.03. Але ще раз підкреслюю, 20.03 – це майже вже кінцевий термін укладання договорів за СЗУ на 2-4 квартал. Тому я думаю, що треба попрацювати і взяти це до уваги. Мені хотілося показати, яким саме чином виглядає висновок, хто його має право видавати. Висновок про доступність до будівель видає експерт, який має сертифікат відповідний, який виданий Мінрегіонбудом. Перелік експертів, які сертифіковані Мінрегіонбудом, знаходяться на сайті Мінрегіонбуду. Ось ми його показали в розділі «Реєстри». Там можна знайти безпосередньо експерта, який, наприклад, знаходиться у вас на території і може допомогти закладу отримати відповідний висновок. Отак виглядає сертифікат експерта. Висновок, зверніть увагу, він повинен містити дані про всі місця надання послуг, за якими заклад буде законтрактований з Національною службою здоров'я України. Тобто, якщо заклад має дві будівлі, на одну будівлю в неї висновок є, а на другу немає, то відповідно в будівлі номер 2 медичні послуги надаватися не мають права. І відповідно законтрактована і ця місця надання послуг не буде Національною службою здоров'я України. І зверніть увагу ще на те, що все ж таки висновок повинен бути чіткий. І в висновку чітко повинно бути прописано, що будівля відповідає вимогам інклюзивності. За наявності фрази у висновку або звіті, що заклад має доступність для людей з інвалідністю або маломобільних груп населення за умови виконання рекомендацій прийматися Національною службою здоров'я як такий, що відповідає всім вимогам, не буде. Тому звертаємо увагу, що заклад повинен бути повністю доступний і повністю готовий до контрактування в частині наявності цього звіту або довідку. От тут є приклад, я не знаю, чи видно вам, звіту, який виданий закладу охорони здоров'я, в якому чітко прописано, що так умовам відповідає, умови їх розумного пристосування та виконання рекомендацій даного звіту. Такий звіт і такий приклад звіту він не буде прийматися Національною здоров'я, такий, що відповідає йому. Після того, як заклад подав всі документи, подав пропозицію до Національної служби здоров'я, ми її прийняли, вона відповідає всім вимогам. Іде етап розробку ціни договору, і тут я вже наголошувала на тому, що обов'язковою умовою є ведення медичних записів. Для розробку ціни договору медичні записи є дуже важливим, тому головні лікарі візьміться під карандаш. Власники, відповідно, проконтролюйте, щоб вся умова була виконана.
І після визначення розрахунку ціни договору, відповідно, ми укладаємо договір з обох сторін і стаємо повноцінними партнерами. Публікація кожного договору з Національною службою здоров'я і закладом відбувається на сайті Національної служби здоров'я протягом 5 робочих днів після укладання договору. Відповідно, кожен договір є відкритим, його можна відкрити, подивитися, які пакети медичних послуг були законтрактовані, яка сума договору, і повністю всі умови договору можна прочитати на сайті. На цьому в мене все, і мені хотілося ще додати, що, звичайно, в Харківській області є дуже велика підтримка і опора наша, це наш міжрегіональний департамент, і по будь-яким питанням, які стосуються контрактування, я думаю, що всі знають своїх аккаунт-менеджера і звертаються до них, але центральний офіс також надає консультації, наші контакти є, будь ласка, звертайтеся. З будь-яких питань ми готові з радістю вам відповісти і на питання, і допомогти в тих питаннях, які у вас виникають. Дякую. Дякую. Є питання? Будь ласка. Це ПМСД міста Ізюм, директор. У мене таке питання. Я хочу, можливо, виразити думку своїх колег і почути відповідь на таке питання. Якщо якийсь структурний підрозділ мого КМП не буде мати експертного висновку, чи буде взагалі мій заклад мати право на контрактування? Якщо один структурний підрозділ, саме це амбулаторія сільська, тому що в цих сільських амбулаторіях переважно дуже важко виконати всі умови інклюзивності. Якщо я не отримую такого висновку? Дякую за запитання. Ви маєте на увазі ФАП? Ні, не ФАП, а амбулаторія. Я, можливо, не зупинилася в презентації, хотіла ще сказати, що для закладів екстреної медичної допомоги та ФАПів цей висновок є необхідним. Тобто контрактування екстренки відбувається без цієї довідки, абсолютно. Для ФАПів також довідки це не потрібно. Відповідно до вашого питання, ви не включаєте цей МРП як місце надання послуг. Тобто, звичайно, ви можете за наявності довідки по всіх місцях надання послуг, ви включаєте тільки ті місця надання послуг, у яких є довідка. І вони будуть законтрактовані. Та амбулаторія, яка довідки не має, на жаль, контракту відповідно не отримує. Ви ж розумієте, що ліцензійні вимоги і умови передбачають на якість цієї довідки. Тобто мені було зробити повідомлення, що припиняють медичну практику до розліцензії. Але що мені перше зробити? Я лише просто подаю на договор на контрактування, не подаю висновку договору, я не отримую і вивожу ліцензії. І одночасно можу це робити, так? Це ваше право. Тобто я це можу зробити, так? Ну, дякую. Ще є питання, будь ласка. Доброго дня. Обласна туберкульозна лікарня однією з умов надання заключення договору з СДУ є обов'язкове ліцензування на роботу з наркотичними препаратами. У нас такої потреби немає. Крім того, у нас є рядом ЦПНД, де така ліцензія є в наявності. Питання ваше? Питання реально, можна не отримувати ліцензування? Колеги, в кожному пакеті медичних послуг, я кажу за питання, воно піднімається кожного року, в кожному пакеті медичних послуг передбачена мінімальна кількість і мінімальні вимоги для того, які повинні виконати надавачі медичних послуг, для того, щоб забезпечити якісні і безпечні медичні послуги для населення. Тому, якщо пакет медичних послуг передбачає собі ліцензію на обіг наркотичними речовинами та прекурсорами, то, звичайно, вона повинна бути. Жодних невідкладних вимог
допомог, як це було, наприклад, в цьому році, в 21-му році, не передбачається, тому за умови, за відсутності ліцензії і вашого бажання претендувати на певний пакет, на жаль, ця пропозиція буде відхилена ЦСУ за те, що вона не відповідає вам. Дуже дякую всім за участь. Ми завершуємо наш захід. Я прошу слово пану Матвію і пану Вікторію. Вас було питання? Давайте вже після включення вам пана Олександра дам сусідні питання. Дякую. Прошу. Шановні колеги. Шановні колеги, ми ще дякуємо за надану можливість сьогодні бути з вами, виступити перед вами, почути ваше запитання. Повірте, для нашої служби це дуже важливі зустрічі. Ми проводимо такі постійні виїзди в регіони для того, щоб заміряти, так мовити, градус того, що відбувається, і скоригувати або прийняти рішення, які будуть сприяти тому, що відбувається заклад охорони здоров'я в регіонах і в ваших громадах. Наші пацієнти отримують більш якісні медичні послуги. Я хочу ще раз нагадати і наголосити, що в Харкові працює офіс нашого міжрегіонального департаменту, це північний міжрегіональний департамент. Вікторія Людіна керівник, і всі питання, які у вас будуть виникати, можуть скеровувати до цього офісу або телефонувати на номер нашого контакт-центру 16877. Ми всі ваші питання приймаємо і групуємо, і даємо відповіді по кожному запиту. Щиро дякую, що ми сьогодні з вами були і бажаю здоров'я. Дуже дякую. Пані Вікторія, будь ласка. Дуже дякую за кінчі тим, чим розпочинала. Ми з вами і віруючими сила медичної реформи, і тепер ще й реформою. Долучились трошки до децентралізації. Я бажаю всім успіху, я впевнена, що така потужна команда Харківської області впорається за силами Кирова. Я звичайно дуже дякую за ваш час, за ваш інтелектуальний ресурс, за те, що сьогодні були з нами. Я дуже дякую представництву Центрального офісу Національної служби здоров'я України і особо дякую всьому складу Північного регіонального департаменту.